масаж – це, здається, єдине, до чого ще, мабуть, не дійшли руки у штучного інтелекту. Жінка прийшла до масажиста, щоб схуднути, при цьому там показують таку серію картинок. От жінка не змінюється, а масажист вдвічі схуднув, поки одразу. Да? От людина перетнула фінішну. І оці масажисти, знаєш, вони так, треба ж людині допомогти. І з усією пролетарською ненавистю, як то кажуть, починають їм там або сідничний м'яз розпрацьовувати, або литки, да, ікроножні м'язи. Людина там вже просто відкусує шматочки стола масажного від болю. А не можна цього робити. Тому, в принципі, всі вчені, вони найчастіше наприкінці кожного з таких досліджень роблять такий висновок, що масаж може бути чудовим засобом для відновлення. Вітаю! Мене звати Олександр Скороход, я науковець, ультрамарафонець та ведучий подкасту «Наука живо». Ласкаво прошу на випуск про масаж. Моя співрозмовниця сьогодні Марія Петрущенкова, викладач кафедри медичної біології та спортивної дієтології Національного університету фізичного виховання та спорту України, нутриціолог, а також фахівець з фізичної реабілітації із понад 10-річним стажем. Нам сьогодні неймовірно пощастило, тому що Марія не тільки викладач і науковець, масажист, яка володіє величезним арсеналом різноманітних технік масажу. Марія, крім того, ще й сама займається спортом, бігом, тріатлоном, а тому розуміє особливості і специфіку тренувального процесу і коли потрібно застосовувати масаж, в якій мірі, якими інструментами і так далі. Тому сьогодні ми і поговоримо, власне, і про доказовість масажу, і про практичні речі, як знайти саме свого масажиста, які інструменти використовувати, як часто ходити на масаж, чи варто робити масаж в тих ситуаціях, які є ознаки якісного масажу. І також розвінчаємо ще деякі міфи. Цей випуск поки що найдовший на каналі «Наука ж бігом», але, сподіваюся, він буде надзвичайно цікавим і корисним. Якщо випуск вам сподобається, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. І, звичайно, поділіться цим відео зі своїми друзями, спортивними колегами, для того, щоб вони також дізнались, як використовувати такий інструмент, як масаж, правильно. Що ж, переходимо до самого відео. Приємного перегляду. Марія, привіт! Привіт! Вітаю всіх! Радий тебе бачити і дякую, що знайшла час, можливість, щоб ми сьогодні поспілкувались. Дякую тобі дуже за запрошення і одночасно хочу подякувати за твої дуже цікаві твої подкасти і популяризацію науки, і за те, що вмієш зацікавити і складні речі пояснити простими словами, і запрошуєш дуже цікавих гостей до себе. Це дуже круто. Так, дякую. Сьогодні будемо говорити про масаж, і дуже радий, що вдалося якраз саме з тобою будемо робити цей запис, цю розмову, тому що, знаєш, ти зможеш із точки зору практика про це дуже добре розповісти. І як науковець, викладач зараз, маєш оцей бекграунд, щоб, знаєш, розглянути питання більш так глибоко і прицільно. Давай, перш ніж ми заглибимось, власне, в саму тему, трошки розкажеш, як ти, власне, потрапила в цю історію з масажем, тому що ти ж починала, наскільки ми спілкувалися, ти починала не з того, що ти одразу стала масажистом. В тебе історія дуже цікава, тому розкажи, можливо, так коротенько стиснуто, як ти взагалі зайнялась масажем і чому? Добре, дякую за запитання. Насправді так, моя перша освіта – це журналістика, філологія, редакторська справа. І це, в принципі, був мій основний фах, в якому я працювала з 13 років і працювала з великим задоволенням, мені дуже подобалося. І насправді скажу чесно, що і сьогодні цим займаюся, для душі. Угу. Але десь уже ближче до 30 років, хоча
це таємниця, не можна казати жінці про свій вік, да? Мені дуже стало цікава тема медицини взагалі і оздоровлення людини. Взагалі тілесні практики оздоровлення мені завжди були дуже цікаві, але це скоріше було таким емпіричним шляхом у мене відбувалося, да? Тобто на практиці, але без якогось наукового підґрунтя, без Мгм. систематизації знань, без узагальнених знань. І я дуже багато читала, дуже багато вивчала різних технік, і східних, і західних. Це був і тайський масаж, якому я навчалася кілька років в Таїланді, і іспанський нейроседативний масаж, і шіацу масаж. Це такий точковий масаж для пропрацювання Мгм. тригерів. І реабілітаційним технікам відновлення після травм опорно-рухового апарату. І дуже багато таких ще додаткових цікавих дуже технік. Ну, наприклад, гавайський масаж ломі-ломі, да, теж дуже цікава техніка, яка спрямована на комплексне розслаблення людини. І це і стоун-масаж гарячим камінням, який я трошечки модифікувала. Мгм. Це мені було дуже-дуже цікаво, але з часом все це трошки перетворилося на таку, в хорошому смислі слова, хаос. Да? Тобто Мгм. була неймовірна кількість, був багатий інструментарій, да? А як вибудувати з цього якусь вишукану схему, якийсь вишуканий Мгм. алгоритм, я не розуміла. І для цього я вирішила вступити до нашого Національного університету фізичного виховання і спорту на факультет Мгм. фізичної Мгм. реабілітації. І це була моя друга вища освіта, яку я закінчила з відзнакою. Мені дуже це подобалося. І, власне, там мені трошечки причесали всі Зв'язали, ці та, техніки. от зробили таке. Да. І плюс ще, що дуже і дуже важливо, я вважаю, як для масажиста, для фізичного терапевта, для реабілітолога, все це лягло на фундаментальну наукову базу. Да, наукову і, Мгм. власне, базу з фундаментальних дисциплін. Да, тобто це і анатомія, це і біомеханіка, це і фізіологія. І, власне, я вважаю, що необхідно, обов'язково треба знати це, тому що ну, по суті, ти працюєш з людиною. Це найвища цінність, да? Людське життя і людське здоров'я є Мгм. найвища цінність. Тобто масаж це не рельси, шпали, да? І не механістичний Та. підхід, а це робота з живою структурою. І нема двох однакових людей, тому немає двох однакових масажів, навіть у одного спеціаліста. Мгм. Тому Так, так. До речі, тут ти згадала дуже правильну річ, що знання анатомії, фізіології, а ще ж, до речі, є оця психологічна компонента. Ну, я думаю, ми сьогодні також поговоримо, тому що так само ми не можемо відокремити те, що відбувається у нас в голові, от і наскільки воно впливає, да, на потім на те, що є з тілом. Так, абсолютно. Ну, насправді у масажів взагалі, да, це дуже стародавня техніка. Зараз можна виокремити якісь фізіологічні детермінанти, да, такі фізіологічні, анатомічні, психологічні. Ми чудово знаємо, що і на гуморальні механізми впливає, і на нервові механізми впливає масаж. Але знову ж таки, все це як в синергії треба розглядати. І я обома руками за те, щоб знову ж таки це не був механістичний підхід. А це має бути, і треба трошки психолога включити. Да? Знову ж таки, навіть одна людина, коли у тебе, от у мене, да, дуже багато клієнтів, які у мене дуже багато років постійно до мене звертаються. І навіть одна і та сама людина, яку я вже дуже багато років знаю, я знаю її родину, я знаю її дітей, мало там чи начальників не знаю, да? Але жодного разу ця людина до тебе не прийшла такою, як прийшла минулого разу. Вона кожного разу інша.
На це з предиктором цього є там, як там начальник з нею поговорив сьогодні, як на неї чоловік подивився, або там чи зробив каву зранку, чи не зробив, чи діти як себе поводили, чи залежно там від днів циклу, чи від погоди, чи від шахедів і так далі. І так далі. Ну і звісно, сьогодні величезний чинник це стрес. Да, стрес. І я не буду казати, що стрес у людей, які живуть в Україні, він якийсь більший чи менший. Тут не час мірятися стресами. Да? У кожного своя біда, і ми не маємо права цього оцінювати. Люди можуть виїжджати за кордон і відчувати не менший стрес через те, що тут залишилися рідні, через те, що тут залишилось якесь майно і так далі. Так далі. І саме цей стрес дуже сильно впливає на м'язову масу, на психологічне оце підґрунтя, воно дуже сильно впливає на сому, да, на тіло людини. І тому це дуже важливо враховувати в масажі. Так, абсолютно. А знаєш ще, що хотів уточнити? От коли ти сказала там про клієнтів, ти ж, наскільки я пам'ятаю, то власне і почала масажем займатись, коли захопилась бігом, цією історією біговою. Здається, потім ще й тріатлоном, тобто якраз десь от в ці 2013 рік і далі. Ти ще активно також сама тренувалась, і тобі було цікаво ще з цього боку, от як, власне, атлету познайомитися з масажем. Так, абсолютно точно. Насправді, тут як курка чи яйце, навіть і складно сказати, що було перше, що було першопричиною, що було наслідком. Насправді це трошечки співпало. Чому? Тому що взагалі у мене бекграунду спортивного взагалі ніякого не було. В дитинстві, я, як всі нормальні діти, любила в дворі пограти в м'яча, але при цьому любила прогуляти фізкультуру. Це нормально. Але у мене не було жодного стосунку до професійного спорту. Да? І навчилася їздити на велосипеді я вже в 20-річному віці. Плавати я навчилася в 25 років. Причому це був трохи такий перший досвід дитячий, травматичний, через що я дуже багато років взагалі до води не могла підійти. І біг, взагалі для мене це було щось незрозуміло. Да? Пересувати кінцівками в просторі, щоб що. Для мене було не дуже зрозуміло, який мотив в цьому. Але з часом мене це захопило. Спочатку це було плавання, потім я одночасно з цим навчилася їздити на велосипеді, це були там походи в гори. Це на велосипеді, це були і короткі, і довгі покатушки, походи, а потім все це перетворилося на триатлон. І так співпало, що основна моя аудиторія моїх клієнтів це були якраз мої колеги по клубах, бігових клубах, по клубах триатлетів. І далі вже спрацювало сарафанне радіо. Але насправді перші мої клієнти, якщо їх так можна назвати, це були дітки, це були підлітки дитячо-юнацької спортивної школи з академічного веслування, куди ми приїжджали просто з моєю подружкою, Як волонтери, по суті, так? Так, як волонтери, і от там, ти знаєш, у мене включився якийсь такий тумблер, коли я побачила абсолютне таку дисонанс, розсинхрон між навантаженням і розслабленням. Тобто ці діти, я зараз з великою шаною і повагою і до батьків, і до тренерів, звісно, але таке життя. Да? Діти з першими променями сонця вже на воді, і поверталися вони з тренування вже коли сонце було за горизонтом. Тому вони практично не відпочивали. Да? Це важко назвати відпочинком, коли дитина просто спить до наступного тренування, яке наступного ранку вже. Інколи у них було і по 2 тренування на день. Тобто цілий день це тренування на воді, а потім вони ще й приходили в зал. Тобто це було ОФП, і в залі вони займалися. Це були діти 13, 14, 15 років з різних куточків України. Це у них був як спортивні збори.
і, в принципі, навчання в дитячій юнацькій школі. Угу. А от розслаблення у них не було взагалі. Так. І ну, не було, мабуть, фахівців, яким би це було цікаво, хто би з дітьми займався. І от ми приїжджали, власне, волонтерити, ну, майже все літо ми з ними працювали. Ми робили з ними вправи на розтягнення, ми робили їм масажі, ми робили їм вправи з відновлення. Бо суть масажу, в тому числі, окрім багатьох інших чинників, це повернення амплітуди роботи м'язу. Да? Тобто, якщо у Угу. нас Угу. дві точки кріплення м'язу, то внаслідок постійних тренувань, постійних навантажень ці відстані між м'язами внаслідок гіпертрофії м'язів вони скорочуються. М'яз стає ригідним, да? Тобто амплітуда руху порушується. М'яз працює вже не в повну амплітуду, а відповідно ефективність тренування падає. І мені був такий кайф, знаєш, коли я бачила, як ці діти просто розквітали на очах. І тут ще дуже важливо другий такий чинник, от про який ми з тобою до цього говорили, це саме психологічна складова. Бо Угу. окрім чисто фізіологічних, біомеханічних, Так, всіх цих ефектів. біохімічних чинників, да, ефектів, обов'язково дуже важливий психологічний оцей ефект доторків. Да? Тобто ти маєш кожного свого пацієнта, клієнта, як завгодно називай, любити, да? Бути для них, ну я не знаю, чи матір'ю, чи батьком, свого роду таким сонечком, такою теплою пуховою ковдрою, яка її огорне, і хоча б на оці там 2-3 години захистить її від цього буремного, сірого, злого світу. Да? І це дуже важливо, Угу. бо Угу. особливо такі дітки, вони насправді дуже часто ну, або з таких неблагополучних сімей, або з благополучних сімей, але батьки спеціально їх так загартовують, щоб якомога раніше їх сепарувати, і щоб ці діти тренувалися і повністю віддавали себе спорту. Це теж такий підхід, але при цьому ці діти, вони ж все ж таки ще діти. Да? Тобто спорт високих досягнень, це круто, медалі, кубки, змагання, все це дуже круто. Але вони все ж таки ще діти. І оці тактильні відчуття є дуже важливими для них, дуже важливими. І як терапевтична цінність дуже висока саме у цих ще доторків. Ага. Та. Ну, дійсно класно, що була така ініціатива, і я можу тільки уявити, наскільки це, по-перше, часоємно, але з іншого боку, це, звичайно, ефекти, які потім дуже приємно бачити. Давай ми перейдемо тепер безпосередньо до, мабуть, самого масажу, і от ми почали вже трошки так зачіпати, знаєш, різні ефекти, але давай, може, повернемось на крок назад і спробуємо от з точки зору науки, я от писав статтю нещодавно, теж додам на неї посилання. Загалом так намагаюсь відслідковувати, цікавитись, що там, які апдейти є в цьому плані. З точки зору науки, доказовість самого метода, його ефективності. Зрозуміло, що зараз, от, мабуть, який вид спорту не взяти, навіть той самий, я певен, бадмінтон, то на серйозному рівні всі збірні, а якщо ми говоримо, от дійсно, там легка атлетика, там штатний масажист обов'язково є, ну і загалом масаж це вважається як дійсно частина нормальної програми підготовки навіть не тільки супереліти, а загалом атлетів, тобто його використовують дуже-дуже давно. Але в той же час, щоб сказати, що є от така оця доказова база, то досить складно, тому що це пов'язано з особливостями, власне, самого методу підходу. От як науковець, і в той же час практик, і в той же час людина, яка теж тренувалася активно, що ми можемо сказати по відношенню до масажа, як такого дійсно методу підходу? Дякую за запитання, цікаве дуже. Насправді я тепер вже як викладач спортивної фізіології, спортивної дієтології, справді тримаю руку на пульсі, намагаюся відслідковувати найсучаснішу наукову базу. Да? І слідкую за метааналізами особливо, за когортними дослідженнями. Кукрейнівська, там. Так. І ти знаєш, ти абсолютно правий. Тут справа в тому, що масаж це такий механізм, такий інструментарій відновлення, який є з одного боку дуже такий алгоритмізований, тобто ми знаємо певні прийоми,
Хоча я свою розповідь починала з того, що дуже відрізняються, наприклад, техніки східні да, і західного масажу. Так, буде цікаво, до речі, про них Добре, поговорити, поговоримо. порівняти. Да. А по-друге, він водночас дуже складний для вивчення, от якраз завдяки своїй такій комплексній мультипричинності такій, да, коли ти бачиш, що окей, ти проводиш дослідження. От, наприклад, в 2018 році був зроблений метааналіз. В рамках цього метааналізу досліджували, вже не пам'ятаю точно, близько 20 чоловік, чоловіків, не чоловік, а чоловіків, яким штучно робили навантаження на квадрицепс, да, бедра. І на обидві ноги робили навантаження. І порівняли на одній нозі після цього одразу робили масаж, а на іншій нозі не робили масаж. І порівняли після цього оці ефекти на оцю больові відчуття, да? Ну, те, що ми називаємо DOMS. Да? Ну, якщо треба, то я розшифрую, що DOMS – це... що, крепатура в народі. Крепатура, да? Delayed Onset Muscle Soreness. Да, це, в принципі, відстрочений больовий синдром. І на сьогоднішній день це вважається, ну, звісно, як фізіолог я можу сказати, що і ти це чудово знаєш, що там і лактат трошки впливає, і іони водню трошки впливають, і креатинфосфокіназа впливає. Але ми знаємо, що, в принципі, все це досить швидко за нормальних умов утилізується організмом. Да? Там той же лактат утилізовується з диханням, наприклад. Да? Але якраз оці мікропошкодження м'язів виникають внаслідок безпосередньо концентричного навантаження. Да? Тобто, коли ми розтягуємо, якщо так по-простому, розтягуємо ці точки кріплення м'язів. По суті, коли м'яз розтягують. І от порівняли, в принципі, ефект від масажу на оцих там 20, здається, чоловіках. Можу трошки помилятись, може 17. І, в принципі, до чого дійшли? Який був дизайн дослідження? Що там зробили масаж, там не зробили масаж. Вони всі однаково навантажилися перед цим. Висновок який? Та нога, якій зробили масаж, причому тут важлива поправочка, масаж зробили одразу. Тобто, от було навантаження і масаж зробили одразу. Ця нога у них на наступну добу вже майже не боліла. А та нога, якій не робили масаж одразу після навантаження, вона ще там кілька діб відходила. Да? Але знову ж таки, розумієш, мені здається, як науковцю, що знову ж таки механізм і методологія дуже така недовершена, да? Тому що в якому стані були ті люди на початку дослідження? Який був стан їх, чи вони були довідновлені, чи була у них суперкомпенсація на момент дослідження, який був їх психофізіологічний стан, да? А чи відновлювалися вони взагалі до цього, за добу до цього? Нам про це ніхто не каже. Тому, в принципі, всі вчені, я думаю, ти знаєш, вони найчастіше наприкінці кожного з таких досліджень роблять такий висновок, що масаж може бути чудовим засобом для відновлення. Тобто безапеляційно ніхто не говорить, що хлопці, те неефективно, а масаж – це the best. Ні, так ніхто не говорить. І насправді, мені здається, проблема, глобальна проблема, коли ми говоримо про дослідження людина-людина, як ти згадувала, що дійсно підопічні, з якими ти працюєш, вони ж не в однаковому стані постійно. Тобто стандартизувати ці умови вихідні дуже складно, а тим паче, якщо ми говоримо про контроль, знову ж таки, люди, які отримували масаж, на них все одно ось ця компонента взаємодії з масажистом також впливала, і ми її ніяк не відкинемо. І як зробити ось цей контроль, який масаж не отримує, знаєш, це питання контролю. А воно теж дуже, дуже складне. Тому, і звичайно, ще питання зазвичай це вартості і так далі, тому що вибірка в 20 людей дуже мала для досліджень. Ми хочемо там мати 1000, щоб порівнювати. А цього теж складно зробити, і один масажист це не зробить за один раз. Тобто
тут багато таких нюансів, які, власне, вони дійсно не дають можливість от якось так сказати однозначно. От масаж це дає нам тільки це, або не дає там нам щось. Тому от Да. як ти гадаєш? Да. Тут трошечки ще, знаєш, яка історія важлива, що досліджують різні чинники. Я маю на увазі, Угу. е, Так, це е, теж. да, Хтось тобто біль, у хтось. хтось синт, хтось Та. стайр, да, хтось гіпертрофію м'язову там по першому типу, хтось по другому типу, да, саркоплазматичні гіпертрофії, да, а десь по Ага, міофібрилярній ага. гіпертрофії. Тобто перший, другий тип, да, де деякі волокна, да, застосовуються, і це теж дуже важливо, де вивчають гнучкість, да, вплив, наприклад, масажу на гнучкість, чи впливає масаж на гнучкість або на силу, або на, Так, ну, на больові тривалість. відчуття знову ж Да, таки. да. І це Ну, теж дуже, дуже важливо. Бо взяти велику когорту людей, наприклад, представників одного виду спорту, це і технічно складно, і організаційно складно. Да? І угу. знову ж таки, оця компонента, оця перемінна, коли люди в різному психофізіологічному стані, це теж дуже важливо. І це впливає на результати дослідження. Давай тоді ще, може, скажемо ось про ефекти, тому що зрозуміло, що важко досліджувати, але в цілому є досить багато таких позитивних ефектів, і деякі з те, що я зараз відмоніторив, там відслідкував, то найбільший вплив, найбільша така доказовість, скажімо, це от саме на, до речі, гнучкість м'язів показана для практично всіх видів спорту, для зняття больових відчуттів там, ну, ніби менше, але все одно, от давай, може, дамо загальну картину, чим нам, власне, масаж може допомогти. От нам чи атлетам, та хто його застосовує як Так, метод. насправді, знову ж таки, це комплексний чинник, да, комплексний вплив масажу. Насамперед, ну, не можна відкидати механічний шлях, да, який сприяє і поліпшенню еластичності тканин, і прискорює кровотік, і навіть просто утворення тепла під руками, да, внаслідок механічного враження, це теж дуже має велику, дуже терапевтичну цінність. Да. Знову ж таки, не можна відкидати навіть там нервово-рефлекторний, це взагалі основний механізм впливу масажу, гуморальний механізм, да? Тобто, як, умовно кажучи, активуються наші гормони, да? Як вони, в свою чергу, включають механізми відновлення, да? Або прискорення, або навпаки уповільнення якихось метаболічних процесів. Да? А що таке метаболічні процеси? Це, зокрема, в тому числі і виведення метаболітів, да? Тобто продуктів розпаду після тренувань або після фізичних навантажень. Да? Ну і знову ж таки, цей нервово-рефлекторний механізм, він на сьогодні, ну, взагалі вважається головним. Коли оці механічні подразнення, вони впливають через центральну нервову систему, вони спричиняють або збудження, або навпаки такий седативний ефект можуть чинити. І в залежності від цього, я думаю, ти знаєш, і багато твоїх слухачів переконано знають, що є так звані передстартові масажі спортивні, да, якщо ми зараз говоримо саме про спортивний масаж, є передстартові. Так, абсолютно точно. Тобто вони мобілізують, вони активують і вони є такими тонізуючими масажами. Є вже після виступу, да, після стартові масажі, які спрямовані на, по суті, трошечки релаксаційні вже методи, да, там більше застосовуються для заспокоєння нервової системи, і в тому числі ще й, звісно, завдяки певним прийомам на виведення оцих продуктів розпаду, да, тобто Обміну. обміну. Да. А якщо ми говоримо, до речі, про ось цей м'язовий зв'язок, то чи правильно я розумію, що одна із цілей, скажімо, це навіть не тільки робота от з самим м'язом, а це ще активація цього сухожильного органу Гольджі, який у нас якраз в місцях кріплення м'язів теж є, як вони переходять в сухожилля, і там є нервові закінчення, які, власне, регулюють певною мірою оцей тонус м'яза. І задача, власне, масажиста теж з цим попрацювати.
Абсолютно точно, і це теж є дуже важливим чинником, коли саме не просто розумієш, не просто активізація, а інколи навіть налагодження оцього Угу. нервового Зв'язку. Так. зв'язку. Угу. Абсолютно точно. Бо це дуже важливо, до речі, в мультикомандній роботі, такій, да, в мультидисциплінарній, коли, наприклад, відбувається реабілітація спортсмена. Це може бути не обов'язково після травми, це може бути реабілітаційний процес після, наприклад, змагань, да, або після Олімпіади, або після Айронмену, там, наприклад, да, після якихось ключових стартів, коли ціла команда людей, ну це, звісно, звісно, в ідеалі. В ідеалі, так. В ідеалі, а дуже часто масажист, він же і реабілітолог, да, Угу. покликана, його основне завдання відновити правильний оцей паттерн, да, відновити, це може бути, наприклад, ну який паттерн, коли, наприклад, у бігуна трапляється спазм сідничних м'язів, буває таке, Угу. або, наприклад, у велосипедиста, або у бігунів дуже часто великоберцовий м'яз або литки, да, теж дуже часто спазмуються, ну, в залежності від того, який біг. Да, якщо ми говоримо, наприклад, про біг Короткі, там довші дистанції, так? да. Угу. І якщо це біг з перешкодами або біг у Перешкоди. гори, да, коли це Угу. не біг по рівній поверхні, то там підключається величезна кількість м'язів і стабілізаторів. Да? І дуже часто людина може травмуватися, причому це може бути відстрочене травмування. Тобто у Як нього накопичувальний ефект, так? накопичувальний, да, Фактично. абсолютно точно, накопичувальний. Тобто у нього під час змагання, коли у нього там на алтар кладеться все, там, Да. кар'єра, сім'я, Адреналін і всі ці гормони, вони все глушать. Так. абсолютно. І його головне завдання, да, там, бий або біжи. Да? І от у нього завдання бігти. Йому треба добігти до фініша і бажано ще й якусь потім отримати нагороду за це. Да? Він може бути там і на знеболювальних дуже часто, да, особливо професійні спортсмени, та і любителі також. І головне зараз добігти. Болить, не болить, спазм, не спазм, там, це вже другорядне. Головне досягти цієї фінальної фінішної стрічки. А потім виявляється, що у нього там не просто там спазм, а стрес-перелом. Наприклад, да? Просто за одну гонку людина собі заробила стрес-перелом. Наприклад, таке теж буває. Да? І якраз от завдання, я вже зараз трошки виходжу за рамки просто масажу, да? Масажу як реабілітації. Це якраз відновити спортсмена завдяки, в тому числі, окрім всього, чого ми з тобою вже говорили, це відновлення оцього правильного паттерну руху. Да? Ну, звісно, там зменшення больових синдромів, зменшення набряку, підвищення кровотоку, лімфотоку, все це дуже важливо. Але дуже важливо налагодити правильний паттерн. Чому? Тому що дуже часто людина, яка травмується, навіть підсвідомо, вона намагається уникати цього больового синдрому. Так. І вона намагається для себе обрати таку позу, да, таку постуральний паттерн, да, який би не призводив до больового синдрому. Але це є фізіологічно нездорова історія. Так, Да? це перевантажує якісь інші м'язи, знову ж таки. Абсолютно точно, да. Я дуже люблю таке порівняння, воно мені чомусь дуже подобається, з вантовим мостом. Да? Коли от ванти всі тягнуті, це є наші м'язи, які працюють синергетично, не знаю, зараз накопичення слов таких скажу, синергетично. При цьому вони працюють дуже гармонійно. І от коли якийсь один м'яз випадає з цього, оця ланочка, да, у нас міст уже починає хитатись і. По-перше, починає хитатись міст, по-друге, якийсь інший вант, да, якийсь інший трос, так само наші м'язи компенсаторно беруть на себе функцію того травмованого м'яза. І через це дуже часто виникає це вже є вторинною причиною болю. Да? Ну, я думаю, ти дуже часто, як бігун, да, як атлет професійний, стикався з тим, що, наприклад, болить, наприклад, ну, не знаю, сідничний м'яз, і якщо вчасно не купірувати цю біль, да, не вилікувати,
у людини починає боліти поперек, да, або там квадратний Так, м'яз так. спини. Да? І так дуже-дуже часто, бо все в Ну, нашому і часто трапляється, що навпаки ти розслабив десь в спині, і потім у тебе це відобразилось на тих відчуттях, що в м'язах десь нижче. От, тому абсолютно. дійсно все дуже пов'язано. Тому А, спортсмени і мгм. любителі вони намагаються, окрім всього іншого, в міжсезоння пропрацьовувати завдяки ОФП, да, м'язи там кору, м'язи Так. ніг додатково, не лише щоб там силу, там вибухову силу тренувати, або там різну гіпертрофію тренувати. Це вже теж важливо, але насамперед, щоб укріплювати оці і м'язи-стабілізатори, і основні м'язи для Мгм. безпосереднього свого навантаження. Так, тут, знаєш, хотів прокоментувати. Ти дуже правильно, як на мене, зазначила, і це треба підкреслити в нашій розмові, що масаж це знову ж таки тільки один із методів, засобів, який дійсно має йти в комплексі. От чи ми говоримо там про реабілітацію, чи про підготовку загалом атлета, тому що дехто намагається отак масаж розглядати як, знаєш, такий чинник, чудодійний знову ж таки засіб. От всі шукають ці чарівні пігулки, які дозволять бігти, наприклад, швидше, покращити результати. І ось я схожу до масажиста, він мені все там налаштує, і все буде супер чудово. В якійсь мірі так, це дасть, звісно, ефект. Але ми, звичайно, оскільки ми завжди балансуємо і по навантаженням, по відновленню, ми маємо враховувати, що це тільки один елемент практичної підготовки, бо часто це упускають. Коли ми говоримо про мобілізаційний масаж, да, або передстартовий, там вже як Ага, завгодно так. його можна називати, там спрацьовують одні механізми. Насамперед, які механізми? Тобто, по-перше, підключаються знову ж таки центральна нервова система. Нервова система взаємодіє з гормональною безпосередньо. Да? А далі як? А далі, насправді, знову ж таки, який це больовий масаж? Є такий, я думаю, ти знаєш точно, так званий шведський масаж. Це є, по суті, це є, по суті, західний варіант спортивного масажу. Досить болючим масажем. На Заході, я маю на увазі європейські країни, да, Сполучені Штати, Канаду, Австралію, у них дуже специфічне взаємовідносини з поняттям болю. І якщо, наприклад, наші спортсмени, наші любителі, я маю на увазі ті, хто тренується і виступає в спорті великих досягнень, да, і ті, хто на любительському рівні змагається і тренується, то наші, і так можу, я сподіваюся сказати, наші люди найчастіше навіть інколи просять зробити їм болючий масаж. І це певний навіть стереотип. Да? От дивись, майже всі масажисти, ні, не так, більшість масажистів, які прийшли в масаж, це є або колишні, або чинні спортсмени. Або До речі, люди, так, дуже багато. або люди, які мають реально велику велику мазове м'ясо, ти поняв, зрозумів мене. Так. І це такий моряк Папай, да, з такими великими ручищами. І чому так відбувається? Тому що тут це як інь-янь. З одного боку, одержувачі масажу, да, наші клієнти, пацієнти, побачивши маленьку худорляву дівчинку, на перший погляд одразу сумніваються, а чи толковий вона буде масажист, як це вона там зможе пропрацювати м'язи, наприклад, там бодібілдеру, да, виступаючому атлету, коли вона там сама 50 кг важить. Да? Але при цьому, коли бачать великого кремезного чоловіка з великою гіпертрофованою масою, вони навіть ще не можуть не знати про його якісь професійні якості, але бачачи його зовнішньо, одразу є такий стереотип, що це класний масажист. Ну і звісно, багато дівчат теж, коли бачать таких крутих тренерів або там, які одночасно ще й масажами займаються, вони скоріше до таких підуть. Да? Насправді, і це зворотній зв'язок, який, що, да, такі люди, які мають велику м'язову масу, найчастіше дуже часто роблять масажі дуже такі, больові, да? Дуже такі глибокі, больові, і при цьому такі
Справді людина виходить після такого фахівця з усвідомленням того, що от нема сумнівів в тому, що там все пропрацювали. Ага, Але так. при цьому йому було боляче. Да? Я маю на увазі пацієнту, клієнту було боляче. Так от на Заході такого немає. Справа в тому, що там, чому я сказала, що дуже відповідально і дуже ретельно з цією темою обходяться, да, з темою болю. Тому що ти одному зробиш нормально масаж, ну як на середньому рівні, да, по шкалі від 1 до 10, як на 5 по больових відчуттях, і людині буде цього замало. А іншій людині ти зробиш так же на 5 по відчуттях, але він на тебе Мгм. подасть на суду. Так, бо знову ж таки клієнти, ті, хто беруть масаж, є от категорія, скажімо, спортсменів, і для них, для більшості, не скажу про всіх, звичайно, оці більші больові відчуття, як ти, власне, і кажеш, то це є ознака, що масаж класний, і вони вже підсвідомо дійсно себе до цього готують, налаштовують. А для звичайної аудиторії, з якою на Заході, мабуть, більшість працює, це все навпаки. Для них це може бути ознакою, що дійсно от, щось мені зробили Абсолютно. не так. І це цікаво, так, Абсолютно. дійсно, такий момент. Насправді там дуже рідко можна зустріти фахівців. Наперед скажу одразу, що з того, що я знаю і вивчаю, да, що найчастіше це такі фахівці, які можуть робити такі больові масажі. Ну, окей, давай уникати цього слова, я маю на увазі глибокі, да, такі, Угу. і справді больові масажі. Найчастіше це Мабуть, реабілітологи уже якісь. і реабілітологи, і найчастіше це люди, які є вихідцями з України, там, Ага, з з якихось з наших країн. пострадянського простору, по суті. Пострадянського простору, да. І тому що, по-перше, була така школа, да, радянська школа, вона найчастіше якраз пропагувала такі глибокі, фундаментальні силові масажі. Да. Не було цього там були прийоми погладжування, ми зараз не про це. Ми говоримо зараз про тренди вже такі, да, в масажі. А от місцеві жителі, вони за це не беруться. Ну, ще, можливо, знаєш чому? Тому що бережуть свої руки. І тому найчастіше зараз підключають дуже багато апаратних масажів. Да? Це, знову ж таки, там банки, всякі там масажні перкусійні пістолети, бережуть руки. А по-друге, бояться судових позовів. Да? Тому що будь-який синячок, у нас людина, умовно кажучи, у мене були такі дівчата, вибач, там я не порушую нічию етику, у мене були такі дівчата, які до мене приходили після антицелюлітного масажу просто в гематомах. Всі в гематомах, ноги були всі в гематомах. І питаєш у людини, чому так? Каже, я ледве там ходила до спеціаліста, ледве від нього втікла. Да? Тобто людина навіть просто з такою, знаєш, аж з жагою зробити боляче. І це дуже часто, до речі, я спостерігаю в спортивних масажах. Коли людина після забігу, наприклад, оці там масажі, тут трошечки я, можливо, порушу етичні принципи і залізу трошки до колег, але це просто, це те, про що я не можу змовчати. Да? Коли, наприклад, ці масажі, які відбуваються після змагань, одразу, да, от людина перетнула фінішну... Ну так, як знаєш, на марафонах перетнув, Да, і є можливість лягти на масажний стіл. одразу залетіла на масажний стіл. Та. Хоча більше не залетіла, а дошкандибала. І оці масажисти, знаєш, вони так, ага, треба ж людині допомогти. І з цією, знаєш, вибач, з усією пролетарською ненавистю, як то кажуть, починають їм там або сідничний м'яз там розпрацьовувати, або литки, да, ікроножні м'язи. Людина там вже просто відкусує шматочки стола масажного від болю. Не можна цього робити, я так вважаю, тому що, по-перше, є багато причин, є психологічна причина, людина і так, вибач, там 4 години страждала, якщо це там середній статистичний марафон біжить, да? Достраждала, а тут на тобі ще замість такого ще й тобі ще одне страждання нове. А по-друге, з точки зору фізіології і анатомії, це є вторинна травма. Тобто ретравматизація, ти ще додаєш, по суті. Так, ти ще додаєш, тобто там і так спазмовані м'язи, там і так залучені всі механізми, да, пошкодження.
І от зараз уже почнеться оцей донс, а ти йому ще й трошки додаш. І тут треба бути дуже-дуже обережним. Да? Тому, до речі, от, наприклад, як на мене, тут більше все ж таки треба варіювати різні техніки, звісно, залежно від людини, залежно від виду спорту, і від дистанції, від швидкості, потужності роботи. Да? Бо одна справа, коли там, наприклад, я пробіжу марафон там за 4 години з копійками, да? А інша справа, коли професійний атлет пробіжить марафон там за 2 години, да? Умовно. Мгм. Це буде різне навантаження, це будуть різні режими енергозабезпечення, і причини втоми будуть абсолютно різні у любителя і у професіонала. А відповідно до цього і масажі мають бути різними. Тому Та. що оце відновлення, воно іншими шляхами йде. Я теж в якомусь із випусків попередніх згадував про це питання по відновленню. Здається, після про ультрамарафон була мова, що дійсно, і на марафонах насправді це найбільш популярна історія. От ти прибіг, і тобі після фінішу одразу пропонують цей безкоштовний масаж або там за символічну якусь плату. І з одного боку, це там люди, волонтери, я дуже поважаю, бо вони роблять таку справу. І я, звичайно, користувався в Києві, коли бігав. Я цим користувався. Якщо чесно. Та. Але потім в якийсь момент я зрозумів, що дійсно це, напевно, швидше не має сенсу. Воно може тобі трошки допоможе не шкандибати ці кілька, не знаю, півгодини, годину після. Хоча це все, якщо ти рухаєшся, якщо ти не сів там чи ліг одразу, то в принципі це все проходить і потім відновлюється організм. Але з іншого боку, дійсно тобі тільки додасть цих механічних навіть пошкоджень якихось. І я прийшов до висновку, що дійсно краще нічого не робити в день безпосередньо змагань. А після треба дивитись, звичайно, по стану вже. Можливо, зробити якийсь легенький оцей міофасціальний реліз, розкатку на ролі. А так, то просто звичайна активність побутова, як то кажуть, щоб трошки і лімфодренаж. Активне відновлення. І вже через день, напевно, десь в ідеалі, тоді вже йти на масаж. І теж це не має бути, як ти кажеш, цей такий сильний активаційний масаж. Це має бути щось більш лайтове. Чи правильно я загалом розумію ситуацію? Так, ти абсолютно правильно розумієш ситуацію. Дивися, тут дуже важливо, знову ж таки, стан психологічний і психічний стан людини. Так. Бо знову ж таки нема двох однакових спортсменів, як нема двох однакових людей. Хоча дехто каже, що ми там з одних органів складаємося, як там. Але все одно той чи інший чинник впливає там навіть погода, коли ти біжиш при плюс 30 і коли ти біжиш при плюс 5. Це є також різниця. До речі, хочу тобі сказати, що незважаючи на всі ті дослідження, які ми з тобою щойно обговорили, я схиляюся все ж таки до винятково до емпіричного підходу. Справа в тому, що я навіть зі свого досвіду тобі скажу. Інколи буває, і це, до речі, довели вчені, навіть на цьому маленькому дослідженні, хоча ми з тобою розуміємо, що там вибірка дуже маленька, нерепрезентативна і велика похибка може бути. Але насправді дуже важливо, давай так, зробити будь-які маніпуляції з тілом одразу після навантаження. Одразу. Тобто не чекати вечора, не чекати наступного дня, а прямо одразу. Але які будуть ці методи, це вже інше. Треба індивідуально вже підбирати, Абсолютно індивідуально, абсолютно. Тобто це можуть бути пресотерапія, я думаю, ти знаєш, зараз дуже популярно брати на спортивні збори, на змагання, оці такі сапоги великі, ти мабуть бачиш, які танці такі, вони інколи є на все тіло, але це не має сенсу. Найкраще все ж таки просто такі чобітки, вони підключаються, там такі камери з повітрям, і поперемінно вони нагнітають тиск, а потім його збавляють. І оцей перемінний механізм імітує масажну діяльність. Насправді, будь-який масаж, це тільки секрет, нікому не кажи. Будь-який масаж, там ми його розподіляємо на спортивний, на релакс, на антицелюлітний, на седативний, який завгодно. Суть його є, в принципі, лімфодренаж.
Тобто це значна частина ефекту, так? По Так, це суті? значна частина ефекту. Тільки в залежності для чого, да, яка мета. Якщо ми Мгм. говоримо про спортивний масаж після змагання, да, то наше завдання пришвидшити оцю трофіку, да, пришвидшити Так. оцей тік Продукти обміну. продукти для того, щоб з лімфотоком виводилися Мгм. продукти обміну. Да? Якщо це антицелюлітний масаж, там знову ж таки наше головне завдання виведення через лімфотоки, через протоки лімфатичні, да? Виведення цієї рідини з продуктами з метаболітами. Да? Мгм. І, звісно, я тут не говорю там про якісь голковколювання, от такі дуже специфічні методики, да? Але знову ж таки масаж гарячим камінням, холодова терапія, да? Коли теж, мабуть, бачив, коли, от, наприклад, в Сполучених Штатах і в Канаді це дуже популярно серед збірних з волейболу, з баскетболу, з американського футболу, Мгм. коли їх фізіотерапевт після змагань або після тренувань в рамках спортивних зборів прямо такі є надувні з ПВХ, такі надувні діжки, він туди Ага. висипає прямо Води. пачку з льодом, Так. наливає туди води, і вони отак туди сідають і сидять там кілька хвилин в цій крижаній воді. Насправді тут також спрацьовує механізм вазоконстрикції, да, коли у нас відбувається дуже різке скорочення мускулатури, да, і якраз відбувається зниження метаболічної активності, але це запобігає якраз утворенню домсу, оцього, да, нашого відтермінованого ефекту пошкодження м'язів. І якраз холодова процедура це дуже швидко присікає, копірує. Да? Тому в залежності, знову ж таки, яка була мета. Але я тобі скажу так, що перше, жоден механізм, жоден апарат не замінить людські руки. Це я тобі Ага. говорю як фанат ручної роботи, да, що, звісно, і пресотерапія, і масажні перкусійні пістолети, які зараз всі дуже люблять, да, і кінезіотейпи, в які я не вірю абсолютно, Ага. і банки, і що там ще зараз застосовують дуже популярно? Електроміостимуляція, до речі. Комплекси, да, Так. правильно ти сказав, електроміостимуляція, да, коли відбувається таке Мгм. локальне подразнення. Все це класно, коли, наприклад, немає можливості зробити ручний масаж. Так, Або як альтернатива така. як альтернатива, досить таки доступна, мобільна. Ти можеш там з собою покласти в чемоданчик і поїхати, наприклад, на там бостонський марафон бігти. Да? Ну, звісно, якщо це з України, наприклад. Да? Ти ж не можеш там, наприклад, собі швидко знайти хорошого масажиста. Да? А там якийсь електростимулятор або, наприклад, там пресотерапія. Пістолетик, да, цей масажний. Пістолетик ти можеш зараз скупити дуже просто, легко, і це доступно. Але при цьому руки ніхто не замінить. І ти знаєш, до речі, я так нещодавно так рефлексувала, знаєш про що? Що, мабуть, масаж це, здається, єдине, до чого ще, мабуть, не дійшли руки у штучного інтелекту. І ще штучний інтелект ніколи поки що, хоча ніколи не каже ніколи. Слухай, це хороша ідея для стартапу, да? Знаєш, от може серед слухачів є ті, хто. Так, я знаю, що є, здається, в Китаї, я бачила такі відео на Фейсбуці, здається, що є такі роботизовані вже масажери, тобто там закладається якийсь алгоритм, і, умовно кажучи, людина просто лягає на кушетку, там велика така канюля, да, і от вона ходить по тілу. По ній ходить. Ага, цікаво. Є просто вібраційний масаж. Але ти ж розумієш, людина може бути з різною м'язовою масою, з різною товщиною підшкірно-жирової клітковини. Навіть, власне, в різному стані, знову ж таки. В різному стані. Абсолютно в різній конституції. Да? Тобто це може бути людина з більшою кількістю там, набряків, наприклад, і там потрібен зовсім інший масаж, ніж людині, яка є, там, наприклад, там, мезоморфом. Да? Або, там, ну, ми всі розуміємо, да? Що є люди різні за конституцією, і цим різним людям потрібен різний масаж. Тут не може бути однакового алгоритму. Тому ці загальні там масажне крісло, да, в яке ти сів. До речі, масажне крісло, да. Теж така історія в аеропортах інколи зустрічається, але, ну, звичайно, це
от все, що усереднене, відповідно, і ефект буде, знову ж таки, усереднений, а не той, що потрібен конкретній людині. Абсолютно. Це можна порівняти з таким, не хочу нікого образити, можна порівняти з таким фастфудом. Да? Тобто, умовно кажучи, ми всі цінуємо і розуміємо, за що ми платимо, наприклад, в якомусь ексклюзивному вишуканому ресторані. Да? Ми знаємо, що там будуть страви, приготовані шеф-поваром, вони будуть свіжі, красиві, подані, красиво засервіровані, да? Ембієнт оцей ресторанний, да? Там запах і так далі. А є Макдональдс, умовно кажучи, де там або Starbucks, або що завгодно, мережеві оці, да? Де ти розумієш, що в якій би країні світу ти не був, ти от зайдеш, у тебе там приблизно однакове меню, Точно буде бургер, картопля фрі і напій якийсь солодкий. Ти наїсишся, але от задоволення вже друге питання. От так само і з масажами. Є масажі ексклюзивні, умовно кажучи, ручні, які в ідеалі, звісно, підбирати під конкретну людину, а є масажі такі апаратні, які є універсальними. Теж вихід, але тут уже нема такого персоналізованого підходу. Давай от ми, якщо почали говорити про спортсменів, про застосування масажів, спробуємо так взяти якогось бігуна-любителя та триатлета, у якого відносно таке вже навантаження велике, тобто з досвідом людина, там 4, 5, може 6 разів на тиждень у неї є тренування, може навіть не завжди тільки бігові, ще й силові людина додає, як правильно робити. Ти згадувала про те, що от важливий там, наприклад, оцей передстартовий масаж. І сказати чесно, ось я в основному такий масаж раніше там і намагався робити перед якимись значними подіями. За день виходить до події, бо передстартовий день вже там робляться якісь трошки активаційні роботи. Ось намагався, тобто, такий масаж робити. І, звичайно, є пласт ще масажів оцих дійсно після самих подій. Але якщо ми візьмемо загалом, так цикл підготовки, людина до чогось готується, це в неї 16 там чи більше тижнів. Як би ти з точки зору спеціаліста сказала, як часто їй потрібно робити ці масажі? Можливо, є ще нюанс про фазу підготовки, бо є у нас оцей базовий період, є там уже ближче дійсно до змагань. Тобто для ось такого бігуна-любителя, чи можемо ми дати якісь, рекомендації, щоб людина, орієнтувалась, чи треба їй дійсно щотижня там, робити ці масажі? Чи дійсно, чим частіше, тим краще? Чи не обов'язково? Може, прокоментуй. Теж питання, звичайно, велике, широке, але може ти так, точково скажеш. Дякую тобі, Олександре. Теж дуже важливе насправді питання. І навіть не лише в спектрі спортивної діяльності, навіть просто для звичайних людей. Справа в тому, що можна розглядати це питання з двох сторін: зі сторони спортсмена і зі сторони масажиста. Я думаю, що я не скажу крамолу, якщо скажу, що, звісно, для масажиста буде класно, якщо до нього будуть ходити якомога частіше, тому дуже часто зараз масажисти підсаджують, вибач на слові, підсаджують на курси. Тобто людина приходить... Там на 10 занять, наприклад. Не занять, а сеансів, або завдяки, за рахунок якихось знижок, або пакету комплексного. І людині, справді, стає чисто економічно вигідніше, наприклад, купити курс і пройти курс. Але я скажу тобі так, що я побувала вже на цій стороні барикад, не як масажист, а як уже трошечки фізкультурник, як каже мій батько. Розумієш, справа в тому, до речі, трошечки повертаючись до питання гормональних змін, справа в тому, що будь-який масаж, чи релакс, чи тонізуючий, будь-який масаж, є досить великим, значним, таким істотним навантаженням на організм. І це треба розуміти. А особливо, якщо цей масаж був больовий. Як ми з тобою до цього говорили, коли людина з великою м'язовою масою пропрацьовує так, що пам'ятаєш, як в моїй улюбленій картинці,
коли там масажист, жінка прийшла до масажиста, щоб схуднути. При цьому там показують таку серію картинок, що Мгм. жінка приходить на курс масажів, так от жінка не змінюється, а масажист вдвічі схуднув, поки він Схуднуто. Да. Тому, ну, або я думаю, що всім відомо, це дуже смішна історія, замальовка з дуже старовинного фільму з Чарлі Чапліном в головній ролі. Коли він прийшов на масаж, ну, Чарлі Чаплін маленький такий, да, Мгм. до великого кремезного масажиста, він там ще в такому фартуку, і той його там вивертав. От такі масажі, вони є дуже не просто травматичними, а вони ще й з точки зору якраз гормональної системи, це є дуже великий стрес. Да? Тому що, по суті, а особливо, коли цей масаж робиться після змагань, по суті, якщо дуже примітивно так говорити, я вже одразу перепрошую перед аудиторією, да? Я не спрощую, але просто простими словами намагаюся сказати, це є прискорена крепатура. Да? Тобто ми людині вдвічі скорочуємо оці больові відчуття. Ну, мається на увазі, якщо спортсмен прийшов не одразу після масажу. Тому, відповідаючи на твоє питання, скільки разів? Абсолютно це варіюється в залежності від потужності змагання. Да? Бо для однієї людини там, умовно кажучи, Марафон це як проміжний старт, умовно розумієш, кажучи. фізичний старт, а Так. для іншої людини 5 кілометрів пробігти це як там Еверест, просто зайти на Еверест, розумієш? А для когось 5 кілометрів це звичайна ранішня пробіжка. І в залежності від цього теж треба дивитися. Знову ж таки, Олександр, дуже важливо, і це теж обов'язково треба враховувати. Позаспортивна діяльність людини. Да? Тобто, якщо це середньостатистичні, називаємо так, середній клас, да? Я маю на увазі зараз, ну, таких як ми з тобою, да? Ти більшою мірою, я меншою мірою, людей, які, умовно кажучи, окрім змагань, спорту, маючи сім'ю, основну роботу, а інколи навіть 2 роботи. Або, наприклад, ми з тобою розуміємо, що триатлон, наприклад, триатлон, це є, ну, дорогий вид спорту. Да? Тобто, навіть просто порівнюючи з бігом, хоча навіть і біг уже зараз є дорогим видом Та спорту. дорожче. Точно дорожче. Карбонові кросівки і решта. Да, зараз і кросівки, і гаджети, і Мгм. знову ж О, таки і харчування, і всі підготовчі процедури, а триатлон все це помножуй на 3. А враховуючи на те, що для триатлону ще й їжа треба специфічна і Так. теж дорога, і так далі. Так далі, да? Знову ж таки, там у тебе не 1, а 2 або 3 комплекта одягу, да? Там гідрокостюм, різні кросівки, велосипедне взуття, там звичайне бігове взуття і так далі. Все це є дорогим. Тому триатлон – це, ну, такий вид спорту, який, ну, на певному етапі трошечки відсікає по соціальному щаблю. Да? Так. Я зараз нікого не хочу образити, це всім доступно, але ми розуміємо, про що ми говоримо. Да? Що якщо ти їдеш змагання, наприклад, на ашанбайку, і якщо ти їдеш на карбоновій розділці, там будуть різні результати. Да, тому тут дуже важливо, яка у людини діяльність, а найчастіше, повертаючись до того, що якщо людина середньостатистично займається триатлоном, це є, ну, середній клас, це можуть бути навіть керівники. Да? Умовно кажучи, керівники або там ліди, да, топ-менеджери, у них навіть і ментальна втома набагато більша, ну, ніж, наприклад, там, ну, не знаю, студентів, да, наприклад, умовно кажучи. І це, звісно, також дуже сильно позначається на сомі, да, на тілесному рівні. А відповідно, і відновлення має бути зовсім інше, з іншою періодичністю, Так. з іншою тривалістю і з різною інтенсивністю. Ну, Тому що тобто тут, мабуть, можна взяти оцей принцип, знаєш, коли пробують рахувати загальне стресове навантаження, total stress load, і Так. цей total stress load, він, власне, і включає, по-перше, фізичну цю компоненту, скільки тренувань у тебе в тиждень, години, а по-друге, звичайно, ці фактори додаткові: робота, родина, ось і так далі. І виходячи вже з цього, дійсно, мабуть, можна якось інтегрувати потім потребу для твоєї, ну, відновлення для твого, і враховуючи це, вже тоді думати про кількість цих масажів. Комусь, звісно, це, ну, може бути потрібно більше, комусь менше. Да, Ось. тут ще, знаєш, Олександр, дуже важливий чинник, знаєш, який?
А що ми беремо за точку відліку? Що є головно KPI, да? Який є в Угу. масажі KPI, що вважається ефективним масажем? Да? Тобто, Ага, та. інколи для мене ефективний масаж це коли людина заснула. Да? Це для мене Угу, угу. найкраща нагорода, тому що я розумію, що у мене на масажний стіл прийшла наелектризована людина, в прямому і в переносному сенсі з неї там прямо аж стріляє, да? Тут ще й шахеди, умовно кажучи, там Угу. начальник, робота, діти, і тут ще й спорт, а тут ще й найчастіше 2 тренування на день. А якщо ти розумієш, чим ближче до відповідального старту, тим Та. більше людина емоційно перенавантажена. І для мене, наприклад, найкраще це коли людина повністю розслабиться так, щоб навіть аж заснути. Да? Угу. Або, наприклад, для іншого фахівця KPI, оце, да, тобто точка, мета масажу, це коли людина, там, наприклад, кричить від болю, або коли людина навпаки там, на наступний день прийшла і сказала: «О, майстер, у мене нічого не болить». А інколи навпаки, до речі, людина приходить і каже: «Майстер, ти крутий, у мене все болить». Все Насправді, болить, да. да, це дуже часто так також буває. Пам'ятаєш, ми про біль з тобою говорили, що це є дуже така індивідуальна і дуже інтимна штука. Та. Тому тут я би не сказала, що є якась константа, яку можна там застосовувати до всіх однаково. Що от треба Угу. людині масаж там 100% раз на тиждень. Ні, одній треба раз на тиждень, а іншій треба 2 рази на тиждень. Або взагалі Угу. не треба. Да? А якщо вона, наприклад, сувміщає це з якимись іншими засобами відновлення. Ну, таке ж може бути, як ти, Та. наприклад, да? Там міофасціальний реліз, або стретчинг вона робить, або там ту ж таки компресію вона робить в чоботах. Да? Цих. Угу. Це зовсім такі різні штуки. Тому Ага, окей, так. Я згоден, що дійсно тут важко, як ми не стараємось дати якісь загальні рекомендації. А давай зайдемо, спробуємо з іншого кінця. А от як з твого досвіду, як людина, яка ти ж, мабуть, роками навіть з деякими підопічними так. працюєш, ось, і по твоєму досвіду, ось чи багато в тебе, наприклад, людей, які там раз на тиждень роблять масаж, ось, чи насправді швидше люди раз на 2 тижні, от як по твоїм спостереженням, практиці це відбувається? Так. Є люди, які приходять. Знаєш, ну, мабуть, я не відкрию Америку, якщо скажу, що як і будь-який фахівець, ем, я маю на увазі в якомусь ремеслі, да, людина Угу. приходить за результатом, да, хоча ми з тобою вже з'ясували, що у кожного свій має критерій Свій буде результату. результат, так. Да. Але дуже часто людина приходить до людини, да? Тобто саме до фахівця. Ну, Угу. мабуть, я трошки примітивізую, але, ну, от, наприклад, коли дівчата ходять там робити нігті, да? І вони приходять дуже часто, хтось просто зробити нігті, да? Нічого особистого, я просто прийшла зробити нігті. А хтось приходить саме до конкретної людини, бо їй з ній комфортно, класно, їй цікаво Угу. поспілкуватися, Угу. або навіть просто помовчати, посидіти і помовчати. В цьому теж є така терапевтична цінність. Ну, і якщо трошки так тобі сказати, якщо трошки говорити про таку езотерику, да, езотеричний такий момент, то все ж таки масаж це ще є обмін енергіями. Ну, як не крути, да, не дарма є навіть цілі школи, які Угу. вчать, одразу кажу, я не вчилась, я не знаю, що це, але знаю, що такі школи є. Ага. Є такі школи, які вчать захищати свою енергію від інших людей, від клієнтів. Да? Ну, бо, звісно, люди це є там білкові тіла, да? Але при цьому це є ще й набір якоїсь енергетики. Да? Хоча там, це такі дуже, особливо ті, хто любить фізику і математику, зараз мене, мабуть, слухають і... Летять уже, знаєш, ці банани, яблука, все в Ну, екран монітор. батько, він взагалі, коли чує слово, що там у когось якась енергетика, у нього аж тут, знаєш, скули починають тремтіти. Тому, ну, насправді, це важливо. Важливо йти до спеціаліста, якому ти підходиш і який тобі підходить як людина. Це може бути навіть на таких тонких структурах, як, наприклад, температура рук.
Є Угу. люди, які, ну, є такі фахівці, у яких завжди холодні руки. Да? Я Ага, маю на ага. увазі масажисти. А є при цьому, як знаєш, є така поговорка, що до кожної кастрюльки є своя кришечка. Да? Що є люди, які ненавидять, коли їх торкаються холодними руками. А є люди, яким абсолютно все одно. Їм головне там якийсь результат, наприклад, щоб їх там Угу. глибоко промасажували. Да? І тому, або там такі якісь тонкі матерії, там, типу запаху, причому це не обов'язково запах від людини, запах від текстилю. Да? От людина лежить Угу. там на кушетці головою вниз, і от той запах, який вона відчуває від текстилю, від майстра, від Так, сама приміщення, атмосфера, по суті, сама да? атмосфера, це теж дуже сильно впливає. Не дарма ж є такий, да, там зараз процедура СПА, да, Угу. Sanitas per Agua, да, тобто здоров'я через воду, але зараз це вже набагато ширше вийшло за рамки води, лікування водою. Зараз це вже є як там 4 стихії, да, які впливають на наше обоняння, Угу. да, осязання. Це запахи, це відчуття, це оці тактильні відчуття, і це аудіальний вплив за допомогою аудіо. Да? Угу. Тобто, ну, ми всі чудово розуміємо, що чому от в салонах власне вмикають таку релаксуючу музику, а не там Рамштайн, Так, наприклад. щоб знову ж таки комплексний цей ефект був. Да, тому Е, це от якраз дуже важливо при прийнятті рішення. Мгм. Коли ходити, як ходити, до кого ходити, да? Бо не завжди ця кришечка підійде до цієї кастрюльки і навпаки. Та, мені здається, ну, загалом це дуже важливий момент от, психологічний, і можна, знаєш, зайти теж з іншого трошки боку, тому що є ж дослідження, і дали, до речі, Нобелівську, мені здається, за от, дослідження цих дзеркальних нейронів, Мгм. коли фактично ми, от навіть спілкуючись та розмовляючи, чи коли глядачі дивляться, ось ми певною мірою синхронізуємось. Тобто наш мозок, він от через ці так звані дзеркальні нейрони, він синхронізує ту інформацію і візуальну, яку він отримує, і звук, знову ж таки, да, контекст, от що ми говоримо, то, звичайно, при взаємодії ще фізичній, оцій тілесній компоненті, то ця взаємодія, вона ще більш виходить глобальна. І, звичайно, тут важливо, щоб, ну, дійсно, кастрюлька і кришечка, вони співпали, підійшли. Ось, тому, ну, може, от давай ще це питання так підкреслимо, да, виділимо. Як зрозуміти, що ти потрапив до правильного фахівця, правильного масажиста, або навпаки, знаєш, що тобі краще пошукати когось іншого. Тому що я знаю, серед моїх знайомих чимало людей, вони от прийшли до фахівця, і дійсно він зробив масаж, та якісь ефекти вони відчули, але чи зрозуміти, наскільки це от справді твій масажист, важко сказати. Ось. І людина часто продовжує ходити, хоча, можливо, є поруч, да, десь неподалік інший фахівець, який би більше їй підходив. Тобто, як би ти от з точки зору і професійного фахівця, да, і людини, яка купу різних масажів робила, як би ти порекомендувала, на що звертати увагу, так, коли ми говоримо про оце співпадіння кастрюльки-кришечки? Да, дякую за запитання. Дуже класні у тебе питання, дуже цікаві, дуже такі влучні, знаєш. Насправді і самі собі такий привід порефлексувати. Мгм. Насправді, перш за все, це базові потреби. Да? Піраміда Мгм. Маслоу, базові потреби, насамперед, це безпека. Да? Тобто, про що йдеться? Про банальні такі штуки, як санітарні умови. Да? Ми маємо бачити по людині, що вона охайно виглядає, охайно одягнена, у неї нормально там заколоті волосся, у неї немає довгих нігтів, як це теж дуже часто зараз Мгм. буває. Мгм. У неї це, до речі, теж правила безпеки і вважається правила поваги до клієнта. У масажиста не має бути під час масажу жодних прикрас. Я маю на увазі не Ага. годинників, не обручок, не каблучок, Кільця, та-та-та. Те, нічого що немає. може пошкодити, якось Те, зачепити. що може Ага. травмувати, пошкодити, і до цього ж і довгі нігті. Да? Звісно, це має бути охайний, бажано красивий манікюр, да? Тобто коротко підстрижені чисті ногті. Друге, це обов'язково має бути охайний зовнішній вигляд самого професіонала, самого масажиста і його робочого місця. Да? Мгм. Що тут? Тут банально, от просто маленький тобі приклад наведу. Я взагалі така людина, яка
Люблю масажі, коли мені роблять, але дуже рідко до кого приходжу сама, тому що тут з Ага. одного боку тут професійна деформація, да, я одразу там. Та, в тебе, мабуть, критерії, знаєш, такі Да, ще я більш трохи, високі. трохи вже вимогова. Да. А по-друге, я одразу насамперед звертаю увагу на такі речі, бо я перше, що я маю, ну там хоч і говорять, що жінки люблять вухами, да, але я думаю, що насправді майже всі дівчата вони є візуали, да, як і хлопці, тут Угу, можна угу. їх розрізняти. Ми спочатку бачимо обгортку, як не крути. Да? І якщо ми бачимо людину, у якої там одяг в плямах, бо ти бачиш, що, наприклад, рушник, який у тебе лежить, він явно вже не перший раз використовувався. Да? Угу, угу. До речі, це дуже часто люблять в східних масажах робити. Вони взагалі на це не звертають увагу. В їх школі дуже спокійно практикуються, наприклад, якісь вправи, коли у тебе отут прямо біля обличчя чужі ноги, причому голі, Ага. босі. Да? Да, вони взагалі на це не звертають увагу. Це ми там трошки такі, знаєш, вже мармеладні європейці, а вони про це не думають. Їм головне от там пром'яти, пропрацювати, але при цьому є якісь, знову ж таки, базові потреби. Про свій приклад хотіла розказати. Один раз я прийшла до фахівця, який курив. Курив, причому Ага. між кожним прийомом, між кожним масажем. І ладно з тим, що у нього пальці пахли, да? Хоча є багато засобів, які, я вже про там, небезпеку куріння вже просто промовчу, да? Є засоби, які дозволяють прибрати цей запах з рук, а коли людина тобі масує, а ти відчуваєш цей запах, наприклад, а ще гірше, як було в моєму випадку, коли ти відчуваєш запах від текстилю, оце взагалі хана. Розумієш? Для когось це абсолютно така побутова історія і абсолютно незначуща. А для мене, наприклад, значуща. І я точно знаю, яким би суперкрутим не був цей фахівець, хоча він і фахівець, так трошки не дуже. Окей, менше з тим, у нього там черга стоїть людей і все окей. Але мені ця кастрюлька, кришечка до цієї не підходить, так, точно. не підійшла, розумієш? І я розумію, що я не повернусь до нього. Причому найчастіше навіть не можна сказати, що це корелює з вартістю. Тобто не можна сказати, що якщо такий цінник, то у людини там буде просто лакшері-салон і все буде стерильно. Не завжди, на жаль, не завжди. А знаєш, от про ці зовнішні моменти, мені здається, ти дуже класно окреслила. А чи варто звертати увагу, знову ж таки, на сертифікати, от скільки курсів пройшов, кількість клієнтів, знову ж таки, чи це відносні речі? Тому що я знаю, дійсно багато людей, навіть і для себе, знаєш, на якомусь етапі починають проходити оці курси для масажу. Ось, і ясно, що і треба щось починати. Ти не народжуєшся масажистом, так? А з іншого боку, теж, коли у людини там 20 сертифікатів, ось це не факт, що вона глибоко це все пройшла, зрозуміла, пропрацювала. Тобто, наскільки це важлива історія, чи не важлива? Знаєш, от, Олександре, за що люблю твої підкасти, що от реально такі влучні питання ставиш. Дуже тобі дякую за них. Насправді це дуже важливо і дуже цікаво. Чому? Тому що насправді ти правильно абсолютно сказав, що фахівець ніколи не народжується фахівцем. Да? Він в будь-якому ремеслі він проходить якісь етапи становлення. Да? Але ми всі розуміємо, що умовно кажучи, є. Зараз давай не про масажистів, щоб я трохи там не порушувала етику, знову ж таки. Наприклад, про пекарів. Окей, пекарі, да, кулінари. Є люди, які там освоїли якісь ази, і вони от просто рутинно виконують монотонно багато років поспіль одну і ту саму, там, наприклад, випікає тортик Наполеон, якісь там бісквіти і якісь там і все. От він 20 років лише цим і займається. Через 20 років можна сказати, що він не фахівець? Не знаю. Він фахівець, але у випеченні у цих... Вузькій, такій ніші певній. Нема сертифікатів. Нема, бо він там не вивчав мішленівську кухню, якісь виготовлення якихось соусів, да, там. Але він дуже крутий спеціаліст от саме в цьому сегменті. А є люди, які, наприклад, теж круті спеціалісти. Вони, наприклад, там,
і тайський, і шиацу, наприклад, і такі, і реабілітаційні технології. Але, наприклад, ну там у них 5 дипломів, а все решта це чистий досвід. А буває навпаки. У нього вся стіна завішена дипломами. Мгм. Пам'ятаєш, є такий. Значить, стіна в дипломах, а часу на практику якраз і не було. Нема. І я тут Так. дуже часто люблю згадувати свій, ну, не скажу улюблений, але дуже відомий фільм «Шоу Girls» називається, коли там Мгм. відбувається кастинг і вибирають дівчину на участь в шоу, да, вечірньому. І там їх вишукували отак в ряд. Ну і приходить головна менеджер, і їх відбирає там по антропометричним показникам і Мгм. опитує, що ти вмієш, кожну конкретну дівчину. І от там одна говорить: там, у мене там такі параметри, а там інша говорить, я там знаю кілька мов. І от там дуже такий є класний, сочний такий момент, коли одну таку дівчинку питають, а вона така, знаєш, така дуже трошки зажата, ну явно вона не для цього шоу. І у неї питають, а що ти вмієш? І от вона перелічує, я закінчила такі курси, там машинопису, скоропису, там секретарші, там англійську, німецьку, та-та-та перелічує. І оця головна менеджер стоїть і каже, ти знаєш, ми шукаємо головну героїню в шоу «Богиня», а не курсистка. І оце дуже щоб згадувати. Тобто, ні, звісно, це не означає, що людина з великою кількістю дипломів не буде фахівцем, але це абсолютно не 100% запорука того, що коли багато дипломів, людина буде професіоналом високого класу. Бо насправді ти правильно говориш, дуже часто буває таке, що в гонитвою за оцим розвитком людина втрачає оцю Ну, цю практику, кристалізацію практики, Так. кристалізацію досвіду, власне, напрацювання досвіду. Да? Це не погано і не добре, це є як є, да? Є різні фахівці. Мгм. І от ти тут знову ж таки дуже правий в тому, що треба шукати свого фахівця. Бо я точно знаю, ну, у мене є, ну, я не хвастаюсь, я точно говорю, що у мене є купа дипломів, але я їх не вивішую і взагалі нікому не показую, бо я вважаю, що це для мене. Да? Як там є Мгм. така приказка, що мати дає розум, а держава диплом. Да? Тобто я розумію так, що ну, от, да, це важливо, але мої клієнти прийшли до мене, не дивлячись на мої дипломи, вони взагалі про Так. них не знають. А є Мгм. такі люди, які, от, наприклад, людина мене ще не знає, ну, перше, да, ми з нею зустрілися, і перше її питання: а яка у вас освіта, а які у вас дипломи, а Мгм. як ви закінчували, а де ви вчилися? До речі, був у мене такий випадок, коли мені поставили таке питання, яке мене просто, от, знаєш, в конфуз такий був у мене. А чи закінчували ви курси класичного масажу? Ну, взагалі так, закінчувала. Хоча я скажу так, що зараз уже дуже рідко, коли взагалі хтось застосовує класичний масаж. Да? Ну, це як, звісно, будь-який композитор мав вивчати там, проходити сольфеджіо, да, і знати нотну грамоту. Так. От Хоча так, б нотну грамоту, так. хоча б нотну грамоту. Да. Отак для масажу, та, звісно, ти маєш знати ці всі класичні прийоми, там, розминання, розтирання, там, вібрації, погладжування. А от чи застосовуєш їх ти, або чи в комбінації з якимись іншими прийомами ти застосовуєш? Знову ж таки, це знаєш, як Пігмаліон і Галатея, да? Пам'ятаєш цей міф? Да? Тобто Мгм. він з оцього масиву вирубав свою Галатею, да, оцей Пігмаліон. І так само ти можеш напрацювати величезну базу знань, але з досвідом ти викристалізовуєш якісь моменти, десь більше надаєш перевагу, там, наприклад, тайським технікам, або шиацу, або там постізометричні релаксації, теж, до речі, дуже класна така напрям, да, в масажах, коли у тебе розслаблення відбувається через перенапруження. Теж така дуже цікава Мгм. історія. Мгм. Це коли пасивне скорочення м'язу відбувається. Да? Тобто ти людину просиш скоротити м'яз, і завдяки цьому штучно, да? І завдяки цьому людина його розслабляє. Там працюють певні механізми. Але те, що знову ж таки одному добре, інша людина може це не зрозуміти. Тому знову ж таки треба притиратися. А Ага. взагалі дуже А скільки по часу, до речі, дати на оцю притирку? Ну, звичайно, за один сеанс от, дійсно часто важко зрозуміти, чи тобі підходить, да, цей фахівець, чи є сенс, ну,
скажімо, там 2-3 рази спробувати у однієї людини, пройти масаж, і тільки після цього вже визначитись. Чи А, зазвичай це може бути навіть така історія, що ти от там з першого разу не знаю, знаєш, зустрів? вибач, що знову ж таки, такий жарт прийшов на думку, Ага. що найкращий засіб від кохання з першого погляду це подивитися другий раз. Тому, от знаєш, інколи буває таке, що як там в стосунках людських. Мгм. Ти зустрічаєш людину, дивишся на неї, там навіть не обов'язково проходячи навіть перший сеанс масажу, і от вона тобі вже підійшла. Тобі з нею вже класно, комфортно. Це навіть якісь такі на рівні хімії, якісь такі штуки, навіть їх складно збагнути. Да? Мгм. І ти розумієш, цей майстер мені підходить. А буває люди, які, наприклад, вибач, про це теж необхідно сказати, у яких немає фінансових можливостей перебирати, і вони просто йдуть шляхом найдешевшого масажу. Да? Тобто вони ходять Доступності, по суті. доступності, бо нема у людини можливості ходити в якийсь дорогий салон, тому вже вибирає те, що може собі там дозволити по фінансових якихось можливостях. А буває, коли настільки все класно, що навіть коли у людини немає грошей, вона все одно їх там якось знайде, щоб прийти. Да? Або, наприклад, вона розуміє, що там на кануні буде якийсь дуже відповідальний старт. У мене були такі випадки. Людина до мене приходила лише напередодні стартів. Це теж варіант, тому що в побутовому житті, можливо, вона вважає, що їй масаж не потрібен. Хоча вона тренується, вона навантажується, не можна так сказати, що вона цілий рік сиділа на дивані, а потім вирішила пробігти марафон. Ні. Якраз ті люди, серед таких людей є люди, які систематично тренуються, але вони вважають, знаєш, чого розслаблятися, я ж не напрягаюсь. Да? Мені масаж, я ж не особливо там перевантажуюсь. Або я там ходжу раз на тиждень, наприклад, на йогу, або там на стретчинг якийсь, і це йому дозволяє якось більш-менш відновлюватись. Але повертаючись до початку нашої розмови, коли я вже трошки сама почала займатися спортом, ми з тобою лише так опосередковано торкнулися цієї теми, а це є насправді дуже важлива історія. Це активне відновлення. Активне. І це я пропагую дуже всім своїм клієнтам, що, звісно, масаж – це класно. Дуже багато людей приходить саме от за терапевтичною такою складовою, пожалій, да? Як Альф говорив, поцьомай колінку. Да? Тобто, щоб ти людину просто заспокоїла, послухала, зробила якийсь релаксаційний масаж. Але при цьому насправді у людини немає запиту на відновлення. Для неї масаж – це трошки, як зараз популярно говорити, про інше. Да? Це трохи інше, ніж там терапевтична якась там вивести там продукти метаболіти, в смислі метаболіти вивести, або там ригідність м'язів зменшити, або там фасції якось пропрацювати. Для неї це абсолютно не про це. Вона це може зробити, наприклад, завдяки там міофасціальному релізу, наприклад, ролам. Да? Сорі, я маю на увазі міофасціальному масажу завдяки ролам. Да? Але до мене, як до майстра, вона може прийти за зовсім іншими речами. Наприклад, щоб їй м'яко пропрацювали все, не боляче, а м'яко, щоб її вислухали, щоб з нею там сказали, що всі довкола там такі, а ти молодець. Да? І насправді це тут трошки теж важлива історія, але все одно наполягаю трошки, щоб людина хоч трохи сама відновлювалася, саме активне відновлення, особливо після великих стартів. Це є найкращий спосіб реабілітації, найкращий. Да? Це і стосується повернення до правильного патерну руху, це є і відновлення нервово-м'язового зв'язку, це є і терапевтична цінність насправді, хоча набагато складніше активне відновлення, набагато складніше відбувається, чим довший період часу пройшов після великого навантаження. Я думаю, тут ти розумієш, про що йдеться. Да? Коли ми активно відновлюємось на наступний ранок після змагання, і коли ми активно відновлюємось через 2 дні після змагання, це зовсім різні речі. Зовсім різні будуть ефекти. Абсолютно, да.
Окей, ми, знаєш, дуже багато от згадували під час розмови різних назв масажів. Напевно, давай спробуємо. Звичайно, інтерв'ю виходить, ну, розмова виходить досить довгою, але все одно окреслити, от хоча б загальні моменти по різних типах масажів. Тому що теж я знаю, якщо ти не цікавишся спеціально цим, то для тебе слова там от шведський масаж, спортивний, да, ну, дуже важко їх розрізнити. А ще якщо взяти от велику Майський, так. кількість східних різних масажів, ось можливо, чи зможеш прокоментувати от чи класичний той самий, да, от чим класичний відрізняється від некласичного, да? Ось, може, прокоментуєш основні оці типи масажів і знову ж таки їхнє застосування. А в плані кому і в яких випадках найкращий, мабуть, Мгм. буде. Тут зрозуміло, мабуть, знову зробимо референс, що, звісно, є індивідуально ця компонента, і від фахівця, який в собі ці всі техніки збирає, акумулює, теж дуже залежить. І, звичайно, фахівець не має, мабуть, стандартизованого єдиного масажу, бо він все ж це в собі переварює і залежно від клієнта він застосовує. Але все одно, якщо виділити от основні якісь такі назви цих масажів чи типи, все ж таки їх виділяють. Ось, і давай, може, зробимо картину, дамо людям, що ж це за такі масажі Мгм. різні. Добре, дякую за запитання. Дивися, насправді, як на мене, хоча я одразу скажу, це моя власна така класифікація, яка склалася просто з плином часу, з досвідом, бо насправді всі масажі дуже різні, але тим не менше у всіх є спільний знаменник. Там, знову ж таки, той такий лімфодренаж, якісь седативні, якісь, а можливо, навпаки, там тонізуючі ефекти. Так от, що я хочу сказати, як для себе я можу їх розрізнити на такі, мабуть, 3 великі групи. Ага, так. Точніше, це є 2 великі групи, і третя – це є симбіоз цих перших 2. Перша група масажів, вона, по суті, покликана тонізувати. Ага, тонізуючи, окей, так. Шведський масаж. І що таке шведський масаж? По суті, це є, за старою нашою класифікацією, це є спортивний масаж, який пропрацьовує глибоко, це ключове слово, глибоко пропрацьовує м'язи, фасції, шкіру також, так, це теж дуже важливо. Інколи навіть і якісь великі суглоби. Друге, наприклад, сюди до тонізуючих масажів можна віднести будь-які масажі, в яких застосовується перкусія. Що таке перкусія? Це ударні механізми. Це і пневмопістолет оцей масажний, це і масаж бамбуковими паличками, креольський, хтось А говорить. оцей молоточок і коли там кілочки. Токсен, насправді, там теж дуже цікаві механізми. Слухай, до речі, це реально дуже глобальна тема, тут вже швидко не розкажеш. Ага, так, краще загально, можемо. Бо вони всі по-різному впливають на гормони, бо стимулюючі масажі, там і адреналін, але насправді от якраз стимулюючі, вони найчастіше покликані бути перед стартовими. Це якщо ми розглядаємо в контексті спортсменів. Ага, тобто фактично, якщо ми перед стартом і бачимо в переліку там в масажному салоні чи у фахівця Deep Tissue, шведський, спортивний, ми можемо вибрати будь-який із них, і ми не промахнемось особливо. Ти знаєш, насправді правий, але насправді Deep Tissue можна зробити так, що людина відключиться. Тобто краще Deep Tissue це дійсно, він більш буде навіть не стільки тонізуючим, він буде більш глибше, ще впливати, дійсно Deep. І треба на відновлення більше часу закладати після цього масажу. Абсолютно точно, абсолютно точно. Дивись, я тут можу, зараз я закінчу свою думку, можу порівняти це з різними школами, наприклад, просто екстраполювати, оце твоє питання на різні, наприклад, школи тайського масажу. От ми всі знаємо, є тайський масаж, я маю на увазі не той тайський масаж, який показують в певних кіно 18+, а як терапевтична практика. Це є різні школи, але для звичайних людей це мало відомо. Ми знаємо тайський і тайський, а от, наприклад, тайський масаж, який роблять на півночі Таїланду,
Він дуже відрізняється від тайського масажу, який роблять, вчать там цілі династії, цілими сім'ями вони його передають із покоління в покоління, ці Мгм. традиції масажні. Наприклад, на півдні, да, на узбережжі, ну, скажімо так, на узбережжі. Да? Тобто те, що роблять в горах, відрізняється від того, що роблять на узбережжі. І це абсолютно закономірно, це абсолютно логічно. Але ці техніки абсолютно різні. Якщо, наприклад, південна техніка, вона є більш швидкою, більш динамічною, вона в усіх сенсах швидка, а вона при цьому більш поверхнева, але при цьому вона і більш болюча. А Мгм. північна техніка це, в принципі, такий пасивний стретчинг, вона дуже повільна, вона дуже така тягуча, да? Вона навіть по часу робиться не менше, ніж 1,5 години. І вона завдяки цьому не така і болюча, тому що коли ти будеш швидко натискати на болючий Так, м'яз, так. тобі буде дуже боляче. А коли ти будеш це робити повільно, да, оця Мгм. пропріорецепція, да, коли ти будеш робити це повільно і глибоко, ти зовсім інше відчуття отримаєш. І Мгм. Мгм. той самий спортсмен зовсім по-іншому, ну начебто і то тайський масаж, і то тайський масаж. Так само і про оці техніки різні, абсолютно дуже різні. Але, в принципі, так чи інакше, от, наприклад, перкусія, да, будь-яка, да, Мгм. вона може заспокоїти, але це треба мати дуже таку специфічну нервову систему, Нервову систему, ось, так. щоб перкусія тебе заспокоїла. Да? Але, наприклад, більша частина тих масажів, які я знаю, які я вмію, це гавайський масаж ломі-ломі, це іспанський нейроседативний масаж, навіть в Мгм. назві закладено. Да? Це шиацу. По суті, шиацу можна було би назвати таким східним діптішю, до речі. Да? Мгм. Мгм. Ну, в тому числі це робота з тригерами, да? Хоча є деякі медики, вчені, які відкидають теорію тригерів, і вони кажуть, що немає взагалі тригерів такого поняття. Ми всі, мабуть, бачили оці картинки з тригерами, куди натиснути, щоб Та-та-та. воно і іридація оця відбулася. Да? Мгм. Але насправді ну, велика кількість медиків відкидає цю історію, Мгм. просто входячи її до того, що немає як таких тригерів, є просто, умовно кажучи, сопромат, да? Сопротивлення матеріалів. Тобто, коли у нас накладаються кілька фасцій, вони в місцях кріплення, да, в місцях сполучення утворюються такі концентратори Мгм. напряження, вибач, не згадаю швидко слово. Напруги, так. Вибач. І на тому місці буде боліти. Да? Тобто там буде більш чутлива зона, вона буде її, ну, Мгм. начебто, треба більше пропрацьовувати. Це знову ж таки вже, мені здається, більше поняття термінології. Так само, як у тих же тайців, є оці енергетичні канали, там енергетичні зони. Що таке канали? Ну, всі, мабуть, знають, що там за тайською традицією там людина складається там з кількох каналів, і, власне, тайський масаж це начебто як пропрацювання каналів. Але, як на мене, насправді всі ці канали це є просто, знову ж таки, місця кріплення м'язів до Мгм. кісток, наприклад, да, або м'язів і фасцій. Знову ж таки, той такий сопромат. Хоча, ну, насправді, наскільки це науково, можливо, якісь класичні масажисти мене зараз там підвергнуть анафемі і скажуть, що я це Мгм. взагалі там видумала. Але, ну, я так це бачу. Так само, як, до речі, тайський масаж стоп, да, який там поширився вже на багато різних культур, і в нашій вже традиції є масаж. Мгм. Так. Ти знаєш, да, що начебто є проекція, що на стопі є проекція всіх органів. І Мгм. пропрацьовуючи ту чи іншу зону на стопі, або, до речі, на долоні, начебто це як проекція всіх наших органів, і навіть тайці це говорять. І, до речі, у них в аеропорту, от, наприклад, в Бангкокі, да, Мгм. Мгм. прилітала кілька разів, я робила масаж, ну, мені робили. Ага. Дуже популярно, тобто прямо от ти вийшов з гейта, і у них сидять оці жіночки з спеціальними ефірними оліями, з мазями, оцими відомими тайськими, які так специфічно камфорою пахнуть. Мгм. Мгм. Вони з паличкою пропрацьовують саме ступні. І вважається, що людина, ти, по суті, зробив їй масаж всього тіла, пропрацювавши лише ступні. Але це, знову ж таки, поняття віри, да, або там суєвіря, Ну, віри так. і термінології. Да? Ну, вони так це називають.
Тому, як би ти це не назвав, там діптішю або шиатсу, є м'які мануальні техніки, да? Це всілякі тракції, всілякі такі м'які розтягнення. Угу. Я не говорю зараз про всякі оці хрусти, да? Я взагалі противник хрустів. В Ага, ага. будь-якому випадку, ну, одразу кажу, я противник. Хоча, ну, для когось це теж панацея, і хтось Комусь цілеспрямовано подобається, так. шукає саме фахівця. Інколи у мене такі люди приходили і питали: а ви можете хруснути шиєю? Я кажу, можу, але Ага. тільки один раз. Ну, тобто, ну, розумієш, це, по-перше, небезпечно, по-друге, шия це, як і будь-яке людське тіло, все, що стосується людського тіла, шия це є дуже ніжна і чутлива і чуттєва, ну це вже із іншої опери, з іншого кіна. Це є Мгм. дуже чутлива частина тіла. Да? Умовно кажучи, якщо ми зараз так дуже серйозно скажемо, вплинувши лише там, на кілька міліметрів на стовбур, да, на позвоночник, людину можна залишити інвалідом, Так, то звичайно. чому ж ви довіряєте свою шию, свій шийний відділ хребта, там, де у вас атлант, да, там, де основа вашого Мгм. черепа, людині, яка може просто його, ну, щось піде не так, і все. Да? Ну, тобто, Ну, так. це ж те, що називається ошибка вижившого, да? Тобто помилка вижившого, що люди, яким не дуже повезло, вони ніколи про це просто не скажуть. І розумієш, ну тут треба з цим теж дуже обережно. Хоча на кожного покупця є, да, свій товар. Є люди, які Ага. цілеспрямовано йдуть там до костоправів, там до якихось там мануальщиків, Мгм. яких інколи називають. Тому, завершуючи відповідь на твоє питання, насправді більша частина технік є, в принципі, релаксуючою. Да? Мгм. Це м'які або глибокі і м'які техніки Мгм. пропрацювання не лише м'язів, а й обов'язково фасцій. Да? Бо фасції це є наші, по суті, це є наша сітка, на яких тримаються і в яких тримаються наші м'язи. І так само наша шкіра. Да? Знову ж таки, підшкірно-жирова клітковина, і ти знаєш, і всі знають, мабуть, що це теж є, по суті, окремим органом, да? Метаболічно активна Мгм. тканина, Так. жирова тканина. Це є дуже метаболічно активна тканина, як і м'язова. І з нею працювати теж треба вміти. Тому і я закликаю не робити синяків, гематом. І, до речі, Мгм. звертаючись, вибач, бачиш, мене трошки так, чим глибше, тим глибше. Дуже Ага. популярно свого часу стала оця баночна терапія. Да? Ну, Мгм. це, Та. Була, та. да, тільки там треба було з'явитися Майклу Фелпсу як божа коровка з цими плямками від Та. банок на спині. Як одразу на Аліекспресі скрізь почали продавати ці банки, причому банки, знаєш, які, ну, знову ж таки, мабуть, люди, які цим займаються, зараз мені скажуть, що я відьма, але банки банкам рознь. Що я за обома руками оті банки, які колись були у наших бабусь, да, які там нас від Мгм. лучили. Скляні такі, та. Коли ти встромляєш туди лучину з вогнищем, да, Мгм. там Та. утворюється вакуум, банка сама по собі підігрівається, утворюється вакуум, ти їх там причпокав на спину і швидко, це ключове слово, робиш цими банками масаж. Чому Мгм. швидко? Щоб якраз не утворювалася оця гематома. Да, у адептів такого масажу вони там апелюють до стародавньої техніки кровопускання, да, Мгм. хіджами, коли там через цю гематому виходила погана енергія ци. Але я не хочу зараз, як свій батько, там желваками отут присловлювати. Да? Ну, Та. тобто ми чудово розуміємо, окей, але це не доведено науково, з наукової точки зору, це абсолютно не доведено. Ну, навіть я би Тому, трошки сказала, та, гематоми це не зовсім хороша ознака, якщо вони. абсолютно, яка би їх не була причина, да? Мгм. Це є Мгм. вторинна травма. І відновлення, як на мене, спортсмена чи звичайної людини, якщо у неї є гематоми, буде набагато довше. От реально довше. Мгм. І це до речі, мій досвід найкращий помічник в цьому. Да? Тобто не можна Ага. доводити до синяків. Я вже не кажу про те, що є люди, у яких є просто протипоказання до таких процедур, а у них найчастіше про це навіть не питають. Да? Ну, ламкість Мгм. капілярів, тонка шкіра, там, варікоз, родинки. Дуже багато Та, фахівців на таких. це не звертають уваги, вони просто це роблять. Ну, типу, мені заплатили, я зроблю. Мгм.
Але тут треба дивитися і краще уникати Мгм. таких штук. Е, Тому і вже прям фініш. Мгм. І третій, такий великий, мабуть, я би його поставила на горі. Да? Третій вид масажів це є симбіоз першого і М. другого. А от Е, другий, я уточню, це виходить оці Розслабляючий. більшість розслабляючі, більшість східних масажів, чи не обов'язково, от Обов'язково. як не обов'язково, так? Це не Обов'язково. прив'язано до школи європейської чи східної. Це Да, просто як релаксинг. Він буде зазвичай він буде значитись як так і буде, мабуть, да? Як розслабляючий чи да, якийсь да, релакс. да. Та. І це, до речі, О. дуже популярна тема якраз на Заході. Бо Так, я от просто, знаєш, намагаюсь з точки зору клієнта, да, який заходить в масажний салон, зрозуміти ось, на які назви звертати увагу, тому що їх може бути там 1,5 десятку, але да, от дійсно, як ти кажеш, що можуть бути от активуючі такі, там шведський спортивний, да, ми точно можемо сказати, розслабляючий. Deep Tissue, це, до речі, буде у нас який? Це буде більше ви його до розслабляючий. розслабляючих До віднесла. Да. розслабляючий. Ага, окей, з цим Розумію, зрозуміло, і є на так, перетині, так? це на перетині. По суті, якщо чесно, більшість масажів вони знаходяться на перетині. Хоча я до Ага. цього сказала, що більшість знаходиться на релаксі, Розслабляю. розумію, що справа в тому, по-людськи, да? Будь-яка людина, незважаючи на те, що це жінка, чоловік, спортсмен, там, любитель, або Мгм. взагалі людина, яка просто любить масажі. От просто вона любить ходити на Так. масажі. Вона завжди спочатку чекає розслаблення. Мгм. Навряд чи вона зголоситься на те, що вона от прийшла з вулиці там після цих стресів, і ти її одразу так хрясь, там щось їй там Та-та. боль зробив. Це неприємно. По-перше, по-друге, це, я не кажу там етично, там це вже інше питання. Спочатку треба розслабити мозок. Як, Мгм. да? Тобто, окей, приймається, що ти можеш робити якісь навіть, можливо, не зовсім приємні штуки, да? Особливо, якщо спортсмен до тебе прийшов на стадії якраз у цього домсу. Да? От він, всі, мабуть, бачили, коли там людина після марафону не може там добу сісти на там, Та-та. Спускається спиною, знаєш, да, зі сходів. І насправді, коли вона саме в цей момент приходить на масаж, то і у мене теж такі були клієнти. Ти торкаєшся, просто отак кладеш руки на людину, а вона вже отак з другою. Тобто це комбінація того, що там ще є нервова система, дуже Так, така так. е, Гіперактивована, це ще не активована. пише. Звісно, це позначається ще й на шкірі, на доторках, на цій перцепції. Да? І насправді будь-який масаж, навіть тонізуючий, на початку все ж таки треба людину Має мати оцю врівноважити. фазу. Так. Трошки врівноважити її, трошки її заспокоїти, зустріти з вулиці, Мгм. покласти, щоб вона хоча б там перші 20 хвилин просто розслабилась, а потім уже, в залежності від мети. Да? Так от те, що знаходиться на перетині, це майже, як на мене, більша кількість всіх технік, да, домінуюча. Мгм. І такі маленькі моменти ще. Як на мене, зараз дуже рідко який масажист працює в монотехніці. Да? Тобто, от Так. він прийшов і сказав, Це важливий, я я думаю, тобі так. зроблю класику. Ні, так буває рідко. Насправді буває, але не будемо А до говорити. речі, класика це можна сказати, що це от представник оцього на перетині виду. Що от означає ця класика? Це ж все одно вона включає і розслаблення, і напруження. Так. Вона включає розслаблення і напруження, але я би сказала, що класика Чи це більш до активаційних? це і до активаційних, абсолютно точно. Але, як на мене, класика дуже чітко характеризується точно вибудованим алгоритмом, який майже ніколи не порушується, не змінюється в якихось напрямках. Тобто, от, наприклад, умовно кажучи, в тайському масажі ти можеш варіювати, з якої частини почати. Хоч з п'ятки там, да, і... Хоча, до речі, в східних масажах намагаються, там є така традиція робити масаж з ніг. А в європейській традиції, назвемо навпаки шиї, да? зверху. Зверху. І от навіть в рамках оцього, наскільки є різні техніки, але масажист, який розвивається, який намагається оцей інструментарій розширювати,
Ну, дуже рідко, коли буває так, що він у себе там в прейскуранті пише: оце там чисто там класіка. Да? Найчастіше Мгм. пише там, наприклад, релакс-масаж або спортивний масаж, і ти таким чином приблизно розумієш, що релакс, це, ну, умовно кажучи, це буде такий дуже ніжний, поверховий масаж, Мгм. і там не буде нічого болючого. А спортивний, ти вже навіть з самої назви розумієш, що це буде глибокий, болючий е, Мгм. і такий, ну, масаж потужний. Да? Але знову ж таки, я за комбінацію. Тому що, ну, не знаю, чи коректно буде так порівнювати, що навіть у однієї тої хазяйки, одної тої самої хазяйки не буває двох однакових борщів. Да? Вона їх може Мгм. 40 років варити поспіль, але жодного разу не буде двох однакових, бо там трошки більше заправки, там десь солодший бурячок, Мгм. там десь більше м'яска, там десь більше чесничка. І у тебе кожен раз оцей масаж, він один на один не схожий. Звісно, якщо ми не говоримо про таких масажистів, які там рельси, шпали, у них однаковий масаж для всіх. Ну, ми Ну про них так. не будемо говорити. Окей. Ну, так. А знаєш, тут ще важливе питання виникає по тривалості масажів, тому що я от, ну, теж так помітив, коли дивишся, наприклад, ну, на ці от шведський масаж, ще якийсь, зазвичай їх і рекомендують от в самих салонах. Кажу про салони, тому що от тут в Штатах більш популярна історія саме звертатись не до окремого масажиста, хоча ну, можна і так. Ось, а є як салони, як організація, да, йти до неї, а вони вже дають якогось фахівця. Ти можеш, в принципі, там вибирати зазвичай до кого. То от рекомендації зазвичай пишуть по тривалості, до речі, досить великі на оці шведські і так далі масажі. Як ти з точки зору фахівця скажеш для активаційних, для розслабляючих масажів, яка оптимальна тривалість? Чи вона відрізняється між різними типами масажів? І чи оця, знаєш, історія, що теж популярною в Україні було, що можна масаж тільки на ноги. Да? От там бігун приходить 30 хвилин чи 20. От зробіть мені тільки ноги. Чи це релевантно взагалі робити так, чи все ж таки вже краще, знаєш, там доплатити, заплатити, зробити годину мінімум? От що ти скажеш про тривалість? Так, дякую за запитання. Дійсно цікава історія. Абсолютно, ну, повернемося трошки до того фактору, що різним людям треба різна Угу. різна Окей, так. кількість по кількості сеансів і по тривалості. Да? Ну, знову ж таки, наша центральна нервова система, лімбічна система, да? Знову ж таки, темперамент людини. Є люди, які ну, фізично не можуть витримати 2 години, ну ніяк. І вони Пролежати, так. Ну, тобто, у мене були люди, які знали, що ну, без ложної скромності, да, вони знали, що буде приємно, що буде ефективно, що Угу. буде класно, але при цьому вони, наприклад, не могли 2 години просто викроїти свого часу. І Так. людина там лежала в столі, і при цьому якийсь там вебінар дивилася, або там мову якусь вчила, Ага, ага. мовно кажучи, да? Або там, наприклад, це є такий невеличкий мінус роботи на дому, коли, наприклад, ти робиш людині масаж, а у неї грудні діти, або там якісь тваринки Угу. бігають. Ну, це не мінус, це просто для мене Реалії. це реалії. Це я до того, що Ага. людина не зможе розслабитись, бо вона Так, так. розуміє так, ага, значить, скоро дитинка прокинеться, треба годувати, а потім ще чоловіку. Угу. І вона не, я відчуваю це руками, що вона не Так. відключається, вона ще там, в тих кімнатах. Звичайно, так. Не тут у мене на столі. Але тут треба працювати. Ну, треба от війти от в цей контакт, такий трохи незримий, да, з людиною. І це перше. Друге, темперамент. Сказала вже про темперамент. Є люди, яким навпаки дуже хочеться довгий масаж. Я тобі більше скажу, я як фахівець, у мене ніколи не було, чесно скажу, ніколи не було масажів менше 2 годин. Ну, хіба що О, можливо, вау. виняток це оці експрес-масажі там після марафонів. І то це Ага, було ага. дуже давно, і це було ну, не стільки масаж, скільки як швидка допомога. Знаєш, Угу, угу. правильний масаж, от у мене менше 2 годин не був. А найчастіше, коли я бачу, що у людини, ну, у мене просто такий підхід, він трошки, можливо, для мене не дуже правильний з точки зору економічного, але Економічний, так. але він дуже правильний по відношенню до людини. Коли я бачу, що у людини
не розслабляються м'язи. От як ти їх не пропрацьовуєш, і з тої сторони заходиш, і з тої, і гаряче каміння додаєш, і тайський масаж додаєш, і додаєш міофасціальний реліз, да? Тобто все одно не виходить. І от поки я не побачу, що він розслабиться, я розмовляю з людиною, я Ти не пояснюю, відпускаєш, я не такого відпускаю. Бо я розумію, підопічного. Ага. що я могла би кинути все, як в Європі роблять, як у нас роблять, це непогано, це нормально. І сказати, чувачок, вибач, на сьогодні досить, ми сьогодні зробили от стільки, у тебе тут ще не все добре, приходь наступного разу. Да? Це є правильний підхід також, тому що, повторюся, масаж – це є все ж таки навантаження на організм. Да? І чомусь же цей м'яз не розслабляється, щось же його тримає. Причому Тобто з ним треба ще попрацювати. не завжди це наслідок, треба, можливо, з причиною трохи попрацювати. І от тут я переходжу до другої частини твого питання про так звані сегментарні масажі, да? Коли це радянська школа, і насправді не лише радянська, це школа утворення взагалі первісних масажів, да? Коли з'явились первісні масажі, коли люди в різних місцях земної кулі, де вони збиралися? Правильно, вони збиралися найчастіше біля якихось, наприклад, термальних джерел. Да? Там, де є термальні, люди колись прийняли рішення, що вони біля термальних джерел, там якісь сольові специфічні складники, ще й температура, вони розслабляються і, там, наприклад, оці хвороби багатих людей, да, подагра, там, артрит. Чому багатих людей? Тому що внаслідок великого споживання м'яса, да, неправильний метаболізм відбувається, і сечова кислота і так далі. Так далі да. Пурини, все це накопичується, не буду зараз залазити в цю історію, називалася хвороба багатих людей. І це трошечки знімало оцей больовий синдром, якраз температура в поєднанні з грязями, з оцим, якраз спа, да, з того часу пішло. Саніта спірагва, тобто здоров'я через воду. А звісно, що потім почали з'являтися і фахівці, які, значить, якщо тут людина відпочиває на воді, то можна їй там щось потерти, щось розм'яти, щось там з нею поговорити і за це отримати гроші. Да? Це, до речі, не я придумала, це мій вчитель один дуже хороший з масажу, це досліджував питання, дуже цікаво. І насправді так воно почало розширюватися по всій планеті. Але знову ж таки, повертаючись до сегментарного масажу, звісно, для масажиста це дуже вигідно. Да? Буду називати речі своїми іменами. Це вигідно. Тобто ти зробив масаж 20 хвилин, а взяв як за червоно. По часу менше, знову ж таки. Напружуєшся, менше у тебе розхідних матеріалів іде, там олії, там текстилю. Це ж теж витратні матеріали, да, які ти теж враховуєш. А з іншого боку, це абсолютно безпідставно і неправильно по відношенню до людини робити фрагментарні такі масажі. Наприклад, масаж шийно-комірцевої зони, як зараз у нас досі в Карпаті на санаторіях роблять, або масаж там спини, або масаж там лівого мізинця ноги, наприклад. Да? Я шуткую, звісно. Це не має сенсу. Чому? Тому що ми всі розуміємо, що організм, да, це вантовий мост, да, це комплексна структура. І там ти розслабив, але воно за рахунок цього напруження буде все одно. У тебе може боліти шия, да, а насправді причина в квадратному м'язі спини. Або в сідничному нерві десь там щось підтягує вже, людина починає уникати болю, перекошується, і у неї болить тут. До речі, оці паттерни побутові, Олександра, дуже хотіла би про це сказати, чомусь мало хто про це говорить. Бо дуже багато моїх клієнтів приходить і не спортсменів. Але у них там болить спина, болить шия, болить попа, болить ноги і так далі, руки і так далі. Це якраз ми на неї взагалі не звертаємо уваги. Це є якраз оця побутова, рутинна, паттерни оці рутинні, да? Умовно, як ми спимо. Да? На матрасі, на чому? На чому, да? Кого ми обіймаємо в цей час? Я зараз не шуткую. Наприклад, дуже часто буває таке, що пара спить рядишком, і дівчина, особливо там в перших етапах, коли вони тільки зустрічаються, вона боїться навіть поворухнутися.
і вона постійно так спить, щоб йому не заважати, або навпаки, він так спить, щоб їй не заважати, або там не хропіти на неї, да, умовно кажучи, або бути постійно до неї обличчям. І людині це фізіологічно некомфортно, але вона вимушена так робити. Знову ж таки, професійні всі деформації, да? Скрипалі, стоматологи, кулінари якісь постійно так працюють, да? І так далі, і так далі. Ми вже зараз не говоримо про тих, хто обробляє землю, да? Цілодобово в такій позі, да? Про водіїв. Обов'язково про водіїв слід сказати, тому що ми з вами всі водії, да? Ну, умовно кажучи. Хтось більше, хтось менше. Я от, наприклад, взагалі дуже багато часу за кермом проводжу. І я помічаю, що люди дуже часто от призвичаїлись до якоїсь пози. Умовно кажучи, просто банальний приклад. Я коли дуже довго їду за кермом, у мене маленька машина, і у неї дуже жорстка підвізка, і маленький радіус коліс. А отже, всі ямки, всі мої, да? Незважаючи на те, що я намагаюся їх об'їжджати, я дуже бережу машину, але за рахунок жорсткої підвізки, будь-які маленькі нерівності на дорогі, вони, знаєш, мало як по Ти зубам. ж відчуваєш, По зубам луплять, да. І я себе так дуже часто ловила на думці, що от ти їдеш там 1500 кілометрів, ну там за 2 прийоми, да? І ти приїжджаєш на другу добу, а у тебе крепатура по всьому тілу. І я намагалася зрозуміти, там, зануритися вглиб себе, да? І зрозуміти, чому так. Хоча я, звісно, ходжу в зал 3 рази на тиждень, там, да? І бігаю інколи, бігаю. Але крепатура, причому така реальна крепатура. А потім я зрозуміла, я рефлекторно напружуюсь. Настільки, що у мене всі м'язи постійно в тонусі до такого ступеня, що виходить як реально оцей домс, да, оця крепатура. Хоча у мене не розтягується м'яз, не долає ніякого там сили нема, ніякого, да, опору. Але є оця, знаєш, як називають ізотонічне, да? Да, Це напруження. Напруження. Коли ми в планці стоїмо, щоб зрозуміло було людям, то фактично ми ж теж не, м'язи не рухаються, але вони напружені. Да. І так само, наприклад, що хотіла ще сказати, від холоду. Коли починається сезон холодів, дуже багато людей починає ходити на масажі. Ну, окрім того, що короткий світовий день, окрім того, що там мало вітамінів, зовсім трошечки по-іншому працюють уже циркадні ритми, да, гормони. Звісно, люди от якраз також від холоду рефлекторно починають отак скукожуватись. Це люди дуже рідко можуть самі собі пояснити, але через мої руки вже стільки людей пройшло, що я навіть інколи їх бачу. Просто от людина заходить, і я одразу, знаєш, як така, там, насправді це професійна деформація, що там чоловік завжди бачить там якусь красиву жінку з точки зору красивої жінки. А я коли дивлюсь на красиву жінку, я одразу бачу в ній, що там десь якийсь там лордозик є. Ну, або там, наприклад... І дещо можна прибрати, да, щоб покращити. Так. І ще дуже важливо, взуття, в якому ми ходимо. Це є, знаєш, я зараз трошки включу зануду, але це є дуже важливий фактор, особливо великими знаками оклику для маленьких дітей, у яких формуються, у них оці зони росту кісток ще не закрилися, да, оці епіфізи. Вони ще не закрилися і формується оцей весь кістковий апарат суглобовий. І я коли зараз дивлюся, наскільки стали популярними крокси, не маю нічого проти кроксів, але якщо ви вдягаєте діткам крокси, обов'язково чіпляйте оцю навколо п'ятки, обов'язково цю лямочку. Тобто не як шльопки, а щоб це має обов'язково фіксуватись п'ятка. Тому що коли ви ходите, це стосується і також жінок, які люблять ходити просто в шльопках, оцих біркінсах, чи як вони називаються, ці шкіряні шльопки, такі зараз дуже популярні, дуже комфортні, але це, зрозумійте, будь ласка, це є взуття не для носіння на великі дистанції. Да? Це або на пляжик сходити, або там сісти в машину з машини, але коли люди в них гуляють, там кілометри находжують, це такий довготерміновий, відставлений, да, відтермінований, дуже великий, такий для організму негативний чинник. Чому? Тому що коли у вас п'ятка нічим не зафіксована, ви відриваєте стопу,
І оці якраз підключаються берцові всі м'язи, які утримують, це підсвідомо відбувається. Вони утримують вашу ногу, щоб з неї не злетів оцей капець. Да? Ну, Угу, капочок. угу. Так. І ви вимушені, уже зовсім інший паттерн ходьби відбувається. Ви вже не дорозтягуєте сідничний м'яз. Тому що якщо ви виставите правильно назад ногу в повному розгинанні, да, задню поверхню бедра і відповідно сідничний м'яз, ну, задня поверхня бедра скорочується і при відведенні ноги назад, да, у вас злетить просто цей капець. Так, Тому так. Тобто ми утримуємо капець замість того, ми щоб правильно йти, по суті. абсолютно, ми не ходимо в повну амплітуду. Ходимо так, знаєш, як по луні луноходи, да, ходили, Угу. щоб не злетіли оці капці. Якщо для дорослого це важливо, то для діточок це гіперважливо, тому що формується їх постура, формується їх не просто осанка, а якраз оця хода. Да? Це є дуже і дуже важливо. Ну і знову ж таки, повертаючись до автомобілів, як людина тримається за кермо. Це такі дрібниці, але коли вони мають оцей комбінований, сечетаний, да? Комбінований ефект, все це дуже сильно впливає на наш стан м'язів. Як людина сидить за кермом? Хтось любить отак покласти локоток, да, на відкрите віконце. на віконце. У когось, у кого велика машина, дуже часто отут справа великий підлокітник, і права рука отут на підлокітнику лежить. Уже, бачите, навіть я зараз сижу, у мене вже повністю перекошений оцей, замість прямокутника вже паралелограм виходить. Знову ж таки, дуже важливо налаштувати робоче місце ергономічно, місце в автомобілі ергономічно. Не дарма для цього є там, можна налаштувати висоту керма, да, щоб у тебе не були сильно задрані руки, бо це повністю тут сильно все напружується, ці м'язи. Якщо низько, то теж може бути погано. Все це дуже-дуже важливо. Як ви читаєте, дуже багато жінок займаються рукоділлям, вишивкою, в'язанням. Як ви це робите, да? Як ви сидите в цей час? Ну і, звісно, це хвороба 21 століття, це наші гаджети. Да? Вже навіть Телефони. я бачила такі пости, що штучний інтелект згенерував портрет майбутньої людини, як буде виглядати людина в майбутньому, та, яка зараз от постійно да? Тобто це завжди буде сутулість, двойної тройної підборіддя, це буде лордоз, і це буде, знову ж таки, коли ми тут скукожуємось, у нас зменшується сонячне сплетіння, да? Наша діафрагма. А наша діафрагма відповідає... Дихання, насичення киснем. Дихання, це є функція насосу, да? Вона, то, знову ж таки, проштовхує всі рідини, в тому числі, да? І правильне дихання – це теж дуже важливо. Тому тут саме оця побутова, рутинна наші операції, вони також дуже і дуже важливі. Як ми діток носимо, якщо це молоді мами, це теж дуже важливо. І фактично це буде впливати потім на кількість сеансів, які тобі потрібно пройти масажу, тривалість. Ось, тобто... І, відповідно, людина може після першого сеансу почувати себе добре. Я за те, щоб якомога швидше людині зробити ефективно. Я не буду говорити добре, погано, ефективно, да, щоб їй було легше. Які першопричини цього легше? Чи ментальні, чи фізичні? Це вже інше питання, але щоб їй було легше. Комусь важливо просто процес, ходити. Да? Тому тут теж треба дивитися. Комусь хочеться поспілкуватися. І масажі сприймають як засіб для вербальної такої комунікації з кимось. Так. Знаєш, я дивлюся на годинник, що ми так уже, звичайно, говоримо довго. Ось, але все одно, насправді тема дуже, знаєш, широка і глибока, цікава. Я би ще порозпитував дуже багато, знаєш, там по деталях різних масажів, але може лишимо це на якийсь інший випуск. От якщо буде нашим глядачам, слухачам цікаво, пишіть в коментарях під цим відео. Ми можемо докладно з Марією поговорити там і про східні масажі та про будь-які, тому що я пам'ятаю, ми ще в передрозмові до цього випуску, то говорили про твій досвід, да, що ти багато насправді і спробувала, і поїздила в той самий Таїланд, ось різні види масажів. Але от таке передостатнє питаннячко я хотів задати саме по використанню, от ми теж про це згадували трошки, різних інструментів додаткових як альтернативи до масажу. Той самий перкусійний пістолет, не знаю, що там ще використовують. Роли, звичайно, дуже зараз популярні. Так, зараз дуже популярні. Ти казала, що, звичайно, ти не прихильник, що це як заміна, да?
Це швидше як доповнення можна сприймати. І який, от, можливо, із цих засобів з точки зору тебе як фахівця, він буде найбільш такий ефективний, мабуть, для людей. Тобто, якщо взяти поширені оці лімфодренажні штани, да, роли, електроміостимуляцію, ось, що б ти рекомендувала, власне, застосовувати? Чи, в принципі, все, що є в доступі, що можливо, і як часто, може, ще так? Угу. Дякую за запитання. Ну, дивись, насправді інструментарій справді дуже широкий. Да? Мгм. Звісно, як ти абсолютно слушно сказав, всі тяжіють до того, щоб отримати якусь чарівну пігулку. Бажано, щоб вона ще була не дуже дорогою, да? І щоб Так. вона була не громісткою, щоб її легко було з собою взяти і легко було використати в цьому. Да? Але при цьому, знову ж таки, для чого? Нам завжди треба пам'ятати, яка наша мета. Да? Тобто, якщо відновитися, це одне, якщо розслабитися, це інше, хоча це теж не можна розділяти, да? Бо відновитися це дуже часто Як і частина, да. буде розслабитися. Ну, я можу сказати точно, які техніки, я би сказала, хоча я зараз так по лезу ножа хожу, розумієш чому, да? Я би сказала, як на мене, які техніки є просто недоцільними і не те, щоб неефективними. Да? Ми не забуваємо про плацебо, а особливо, якщо воно стільки грошей коштує, да? Що людина пішла там на кінезіотейпами обклеїтися і заплатила як за повноцінний масаж, вона вважає, що вони їй допомагають. І є дуже багато людей, які вважають, що кінезіотейпи допомагають. Я вважаю, що краще якісь інші інструментарії застосувати. Є техніки, які, вони є, вибачте за таке просте слово, вони є стрьомні. Да? Знову ж таки, оці механічні банки, не гарячі, про які ми з тобою говорили, механічні, так. От там, де така відсоска, це дуже небезпечно, насправді. Да? Тобто, це швидко, ти не напружуєш руки, не вбиваєшся. І при цьому клієнт начебто теж задоволений. Хтось справді, можливо, відчуває, що йому стало легше. Окей. Але з точки зору терапевтичної цінності у мене, наприклад, є питання. Знову ж таки, наприклад, є авторські всякі штуки, наприклад, токсен. Да? Оцей масаж молоточками, який ти казав, розстукуєш. Так. Я колись брала участь в чемпіонаті світу по масажу, і там був такий, є і такі, є такі. Бувають, клас. Такі, і був там представник з Австралії, такий корінастий дядечка, і він робив на підлозі отакий масаж, він зробив ці інструменти сам. Методика не нова, це воно там десь коріннями сягає ще, можливо, в середньовіччя навіть. Да? Тобто, знову ж таки, принцип такий, що ти пропрацьовуєш оці місця кріплень. Да? Чим ти їх пропрацьовуєш? Вибач на слові, руками, п'ятками, ногами, або якимись інструментами, перкусійним масажером, або молоточками, це інше питання. Але треба розуміти, для чого це робиться. Да? Він робив так. Зараз є авторські інструменти, там, наприклад, не буду називати назву, бо вона комерційна. Людина зробила таку пружинку з дуже щільним натяжінням, з компресією щільно, з 2 ручками. І вона її отак от вращає, і відбувається механічне подразнення шкіри, начебто воно там на щось впливає. Далі, дуже популярний є на сьогоднішній день масаж гуаша. Це масаж різноманітними шкрипками. Зараз дуже його люблять жінки робити, особливо популярно на обличчі. Начебто там є якийсь лімфодренаж, хоча насамперед це механічне подразнення оцього верхнього шару шкіри. І, начебто там, звісно, ми пам'ятаємо, що верхнє подразнення, воно також має сенс терапевтичний, тому що там, де гіперемія, ми викликаємо гіперемію, тобто підвищення температури, почервоніння. А там, де ми викликаємо гіперемію, там у нас краще кровопостачання відбувається, а відповідно і метаболіти краще виходять. Да? Я маю на увазі. І знову ж таки, нервові закінчення, вони в шкірі так само є і будуть впливати. Так. Але от від себе скажу, що, давай так, від зворотнього, скажу, що працює для мене. Для мене працює міофасціальний реліз, масаж, звісно, але якщо я собі не можу його дозволити, то
Міофасціальний реліз, да, я маю на увазі масаж ролом. Ага, рол. Це пасивна і активна розтяжка. Пасивна Угу. розтяжка це коли ну, хтось в парі, наприклад, робить. Да? Тобто це, по суті, є принцип тайського масажу. Це пасивна розтяжка. Угу. Коли, Тобі допомагають, по суті, коли да? тобі допомагають, і не ти Розтягнути. сам розтягуєшся, а тебе легесенько до цього підштовхують. До речі, також передаю вітання всім своїм друзям з колишнього бігового клубу, коли ми робили на світанку в ботанічному саду такі Угу. сеанси. Я проводила парного тайського масажу. Ну, по суті, це пасивна розтяжка в парі. Да? В парі це, звісно, набагато ефективніше. І, ну, і терапевтична цінність в тому теж є, тому що пара це завжди пара. Для танго треба двоє, да, як то кажуть. Двоє, та-та. На третьому місці, але не по значимості, а просто в переліку, да? Це є перкусійний Це от, тобто різні пістолети. Да. Але єдине, всіх закликаю, не робіть ці маніпуляції біля голови. Будь-які вібрації Угу. біля голови, а наші м'язи найчастіше у багатьох людей отут дуже сильно спазмовані, і люди найчастіше ці пістолети собі якраз купують для цих м'язів. Це є досить така, ну, не дуже хороша історія, тому що біля Ну, і мені голови здається, важко правильно самому собі зробити. це теж дуже важливо, да. Це теж, до речі, ергономіка, взагалі це на першому місці має бути. Да? Так, тепер в переліку обов'язково холодові процедури. Я сама така людина, Ага. хто мене знає, той знає, що я дуже люблю прорубі, зимовий період в холодному морі, в холодному озері, або просто там обливатися. Да? Не обов'язково це прямо робити на хрещення. Да? Це можна робити не обов'язково прям крижаною водою, це може бути просто прохолодна вода, але реально вона допомагає відновитися. Тобто оця вазоконстрикція, вона реально працює, да? Оцей спазм. Так. Ну, воно ж виходить спочатку спазм, а потім, коли ти виходиш вже з води, там розтерся, навпаки, Да. розширення. Тобто цей же принцип, як ти казала, там напруження, розслаблення, да, інь-янь, те, що воно ми реально як згадували. інь-янь працює. Да. Ну і, до речі, тут ще, між іншим, дуже багато гормонів підключається, теж такі, наприклад, ендорфіни, да, чому говорять, що оці маржі, да, що вони як отримують теж на цьому тому вони задоволені. Займаються, да. Ну, окрім там загартовування. Ну і це, до речі, теж дуже популярно серед професійних атлетів, спортсменів, коли оці холодові ванни з льодом застосовують для відновлення. Що забула ще сказати? А якщо баня, якщо взяти процедури, ну, от саме, знаєш, тепло. Да, цікаве питання, теж мені дуже часто його задавали з приводу бані, тому що і знову ж таки бувають і масажі ж часто, да, от десь в таких одразу місцях. кажу, я противник масажів в банях. Не етичних міркувань, тому що там дуже часто хто любить це поєднувати, а тому що це в квадраті в кубі навантаження, окей. Людина думає, ага, я потренувався, ввечері банька, а потім ще й масаж. І це потрійне навантаження. Фактично 3 тренування зробив. Абсолютно точно. Це навантаження на нирки, да, всю видільну систему, бо все це треба вивести швидко. Це навантаження на серце, звісно, да, на всі наші рідини, по суті. Да. Тому це теж дуже-дуже важливо, з цим треба бути обережним. Ну і взагалі, скажу чесно, деяким людям високі температури просто протипоказані. Ну, в силу стану здоров'я навіть просто люди можуть про це не знати, а якщо це як монопроцедура, окей, а якщо це поєднати з спортом і з масажем, то може просто бути якісь зовсім непередбачувані наслідки. З приводу бані, як засіб боротьби з тою ж крепатурою, наприклад. Досить цікаве питання, тому що, як на мене, це треба робити одразу. Не в той же день, але одразу, не через 3 дні, бо тоді вже буде пізно, і тоді температура вже не здатна буде вивести оці метаболіти. І важливо ще, такий другий чинник, що це не має бути сауна, це не має бути дуже висока гаряча температура. Це має бути навпаки щось типу хамама. Тобто, коли температура невелика, але вона дуже м'яка, і при цьому ще й висока вологість. Оце буде класно.
Коли це Ага, сауна, клас. а особливо як чоловіки люблять, знаєш, що я не пацан, там одразу на третю полицю, і ще й головою догори посидіти, хоча Мгм. треба в ідеалі лежати. Да? Посидів, вже там оцей білий трикутник, тут тепловий удар у нього вже, все, це вже він відпочив. А потім Мгм. сердечко починає трошки збоїти. Розумієш, це треба з цим теж Ну, дуже-дуже та-та-та. обережно. А от знаєш ще про ці штани прокоментуй, наскільки, на твою думку, ну, це ефективний засіб. Штани, і ще електроміостимуляція. От знову ж таки, може, Мгм. ти стикалась, не стикалась з таким, бо Да, це поширені засоби, масаж. популярні зараз. Да, вони зараз уже більш-менш доступні, там і на тему можна Угу. купити, і на ніжки. Скажу пару слів, спробую коротко. Пресотерапія є реально дуже ефективною штукою. Да, Угу. знову повторю, вона не замінить людські руки, вона не замінить е, оцього дозованого, да, і персоніфікованого тиску і навантаження, да, і швидкості. Угу. Бо це запрограмовано. І там абсолютно Та-та. немає значення, Ну, якої товщини у тебе м'язи, шкіра, жирочок. Там воно просто буде однаково поступово є спочатку. кілька режимів, ти вибираєш якийсь і. Але якщо немає можливості зробити Угу. мануальний масаж, пресотерапія дуже класна штука. Єдине, треба знати, що є протипокази, да? Тобто варикозне Угу. розширення вен є абсолютним протипоказом. Може бути протипоказом венозна недостатність. Це теж з цим треба теж бути трошки Угу. уважним. Ну, принаймні, я думаю, що людина, яка знає, що у неї таке є, вона просто буде знати. Да? Можна Так. робити різного ступеня цей тиск. Да? Тобто можна зробити досить делікатний, і це буде нормально. З приводу електростимуляції, Ага. вони є під виглядом в різному форм-факторі, як зараз говорять. Угу. Є от як комплекс, да? Є, у мене колись був такий, не був, а є прилад, зроблений десь на якомусь радянському заводі з куска ракети, мабуть, він називався Угу. Шобош. Насправді це просто електроди, да, з дуже низькою Ага, ага. потужністю, да, але з високою частотою. І ти там їх під'єднуєш, і воно так просто поколює. Ну, палка в двох концах. З одного боку, як на мене, дуже класно працює нервово-м'язовий зв'язок. Да? Тобто, Угу. Угу. умовно кажучи, у тебе там грушоподібний м'яз десь там вже починає, да? І ти відчуваєш сідницю, що трохи-трохи почне вже тягнути сідницю і ногу разом з нею. Угу. Ти прикладаєш цю штуку, вона тобі там робить такі маленькі поколювання, да, струмом, і мозок отримує цю команду, якщо по-простому, да, і розуміє, що треба налагодити оцей зв'язок. Ага, так. Але це, якщо дуже примітивно сказати, якщо з точки зору прям науки, мені здається, що абсолютно неочевидна історія. Більше, на мене, все ж таки тут плацебо працює. Тобто ти полежав, воно там щось тобі полоскатало, навіть, можливо, почервоніння з'явилося, бо верхні шари шкіри ж реагують на це. А потім ти прибрав, і через півгодинки вже те саме вийшло. Да? Угу. Тому тут, як на мене, пресотерапія взагалі Ну, нема питань. Там чіткий лімфодренаж, причому так, бо знову ж таки лімфодренаж, він все ж таки, да, ну, мабуть, більш глобально, да, впливає, да, не так точково, як оця історія. да, Я зустрічав по електроміостимуляції, ну, із таких більш-менш солідних досліджень, от якраз на людях, які, ну, там, знерухомлені з тих чи інших причин на певний час, то, звичайно, для них ось воно цей працює. додатковий струм, да, який, знову ж таки, буде активувати певні м'язи, він буде Воно саме активувати. за рахунок нервово-м'язового зв'язку, тому що Так. і постінсультні хворі, я колись також довго навчалася цьому, коли втрачена оця реакція, да, і по суті є деякі м'язи просто стають атонічними, да, тобто цей парез, який відбувається. Ну, звісно, треба розуміти випадки, в яких це взагалі не спрацює, і будь-яка там стимуляція не спрацює, але дуже часто воно справді є помічним. Да? Коли особливо при інсульті не повністю втрачено ще оцю пропріоцепцію кінцівки. Контроль цей, так. Да, і цей контроль. Ну, або, наприклад, якщо після переломів, коли людина була довго в лангеті або в гіпсі, і потім треба відновити оцю рухливість, але іще зарано для пасивної або активної гімнастики, або комбінованої роботи, да,
треба на початку налагодити оцей зв'язок, такий пристрій може бути дуже, Мгм. дуже таким зручним. Та, як інструмент. Ага, зрозуміло. Ну і, мабуть, уже наостанок, знаєш, таке питання. Я пам'ятаю, коли збільшував кілометраж, і пам'ятаю, от на якомусь рівні етапі я досягнув 70 кілометрів на тиждень, і в мене страшенно ноги там болять, крепатура. От думаю, як же люди бігають там 100 чи більше кілометрів. І тоді дійсно масаж, оці всі міофасціальний реліз мені якось дуже допомагали. Почав тоді регулярно був період, ходив на масажі, але потім в якийсь момент, ясно, що збільшується і дистанція, часу менше. І ось останні кілька років ще я помітив. А зараз, нехай 130-140 кілометрів на тиждень, плюс силові, звичайно, є тренування. Але є досить значний час, який я окремо виділяю на, скажімо, розтягування. Тобто зазвичай після пробіжок це не щось таке довге, але от я знаю, що там квадрицепс так в мене, задня поверхня стегна так розтягую, і ще багато зі стопою працюю, теж змінило кардинально мої можливості, мабуть, по відновленню. Тобто є ці інструменти, а інколи рол для міофасціального релізу, щоб може додатково, але знову ж таки по відчуттях. І, в принципі, окрім того, що, скажімо, масаж зробити перед ключовим стартом, масажі зовсім не роблю. Тобто немає такого відчуття, як після тих 70 кілометрів, що в мене тіло там потребує. Звичайно, коли я приходжу на масажний стіл перед цим стартом, все ж таки я відчуваю, що за рахунок того, що теж і багато сидіння, і що розслаблення є. Але тут питання таке, чи можемо ми, знову ж таки, за рахунок правильної побутової активності, потім розтягування регулярно і, можливо, застосування якихось таких міорелаксаційних технік, чи можемо ми обійтись взагалі без масажу? Чи все ж таки масаж – це потрібна, необхідна оця складова підготовки? Цікаве питання. Насправді, звісно, що якщо я скажу, можна обійтися без масажу, тут я з одного боку трошки злукавлю, з іншого боку наступлю за горло, але ми всі чудово розуміємо, що масаж там це не, хоч і не найдавніша професія, ми всі знаємо, що є найдавнішою професією, але, принаймні, це є дуже важлива професія, тому що і знову ж таки, я повторюся, дуже добре, що поки що її штучний інтелект ще не замінив. Це по-перше. По-друге, знаєш, як кажуть, людині потрібна людина, чоловіку нужен чоловік. Тому що в будь-якому разі, якщо ти, наприклад, уявімо, ти розтягуєшся за допомогою рола, от тобі там боляче, і ти там або в залежності від твого складу характеру, харизми, там, стержня внутрішнього, твоєї спортивної і життєвої, наскільки ти там здаєшся, не здаєшся, от тобі стало боляче, особливо коли ці бокові більшоберцовий тракт розминаєш, дуже боляче завжди. І хтось, все, боляче, все, і значить трошки там зменшив тиск, або просто відмовився від цієї вправи. А хтось, ти, наприклад, я більш ніж впевнена, ще трошки навіть додаш, що, значить, якщо боляче, там треба більше звернути на це увагу, треба краще працювати. І, в принципі, це нормально. Але ми всі маємо розуміти, що жоден рол, жоден масажний пістолет, жоден інший пристрій, блейди, я про них ще не сказала, це такі металеві, зараз дуже... штуки, їх теж рекламують так часто. Вони ніколи не зайдуть і не відчують так оцей, пам'ятаєш, як Шрек казав, у всього є шари, там у цибулі є шари, Точно. шари, у нас є шкіра, у нас є там підшкірно-жирова клітковина, у нас є там м'язи, жир, м'язи, фасції, і все це треба по-різному пропрацьовувати. По-різному. Я зараз, мабуть, скажу банальщину, але от візьми себе за руку, там, де є трошки м'язів, звісно. І одна справа, якщо ти себе отак візьмеш просто за шкіру, інше, якщо ти візьмеш за шкіру і за фасцію, це, до речі, вчать на спеціальних масажах, цим фасціальному релізу, так званому, саме, щоб з фасціями працювати. А зовсім інше третє питання, коли ти схватишся так, щоб аж до м'яза дістати. Я вже не кажу там про працювання суглобів. Так от, ми маємо розуміти, що рол так не зробить.
точково, він так не зробить. Да? Тобто рол – це рол, площа поверхні зовсім інша. Навіть Так. Ну якщо і глибина дії, навіть якщо навіть ми якщо. да, Так. пропрацьовуємо м'ячиками, все одно це трошечки не те. Да? Навіть якщо ми сядемо на нього, я маю на увазі там для того, щоб більше навантажити і собі глибше пропрацювати, все одно це не спрацює як руки. Але водночас, Олександре, маємо розуміти, що люди є різні. І є такі люди, які не люблять доторків інших людей, не люблять фізіологічно, їм це неприйнятно, вони не сприймають доторки. Для таких людей оці апаратні всі штуки – це просто порятунок. Да? Тому не можу сказати, що можна обійтися без людського масажу. Знову ж таки, завжди, навіть в залежності від однієї людини, інший темпоритм масажу, да? Коли буває колись повільніше, колись більш поверхнево, колись більш глибше. Це я говорю навіть зі свого життєвого досвіду, ну окей, професійного досвіду. Комусь більше подобається повільні і болючі масажі, комусь більш швидкі поверхневі, а комусь зробиш, знову ж таки, це залежить від лабільності, да, нервової системи. Ти зробиш, подивишся, кремезний чоловік, ти йому там зробиш глибокий масаж, а йому боляче. А він каже: ні, зроби мені там, типа, такий Полегше, да? Полегше. Да, а іншому такому ж кремезному, здавалось би, чоловіку, там такий, що він у тебе на столі не поміщається, не по довжині, не по ширині. А зробиш такий ніжний, а він скаже: що ти мене гладиш? Ну, тобто, умовно кажучи, йому треба там навпаки, щоб був силовий масаж. І це, як на мене, з точки зору фахівця, людські руки ніколи ніщо не замінить. З точки зору реципієнта, да, ну, клієнта, звісно, що він завжди зробить так, як йому краще, по грошах, по часу, бо хтось просто не може собі дозволити оці 2 години, наприклад, кудись поїхати в салон. Да? Це йому треба Це ще й добратись туди. Потім добратись додому, а після масажу я всім своїм клієнтам дуже раджу, знаєш, що зробити? Одразу лягти спати. А як він одразу Ну, до речі, класна порада, так. Так, коли він ще йому там треба на лівий берег добиратися з правого, наприклад, да, або навпаки. Тому тут така історія. Ну і в таких випадках теж інструментальні масажі, вони можуть бути як доповнення, але от так, щоб от прям замінити людський масаж, ні. Але треба знайти свого майстра. І ще одну таку фінальну фразу, мабуть, скажу, хоча ну, тут вже як доведеться, забула її сказати, коли ти питав про кількість масажів. Ага, так. Я завжди казала своїм клієнтам, і зараз скажу таку штуку, що кількість будь-яких процедур з відновлення, куди можуть входити і масажі, і сауни, і загартовування, і навіть просто сон, має бути адекватним напруженню. Да? Тобто, чим більше ви тренуєтеся, тим таким же має бути у вас і відновлення. Тобто, щоб це не було як у тому випадку, як я про дітей розповідала, да? Що вони що навантаження дуже велике. Вони тренуються 20 годин на добу, а практично не відновлюються взагалі. Тобто, ну, типа, поспав, ну, то вже можна вважати, що відновився, але насправді ні. І тому вони ходять такі, це ж починає впливати і на нервову систему, коли у тебе постійно все болить, а воно болить, тому що ти не відновлюєшся. Да? Тут уже про харчування теж можна сказати, але я не буду. Що це все в синергії працює, в комплексі, да? І не можна випускати це. Це, знову ж таки, ригідність м'язів з'являється, фасції, у тебе зовсім інша амплітуда, ти вже працюєш не на 100%, да? Ну, умовно кажучи, якщо ти плавець, і у тебе отут ригідність в м'язах і в фасціях, то ти вже немає розтяжки. Да? Ну, я думаю, всі бачили ці жарти про бодібілдерів, що вони там не можуть собі там шматочок паперу дістати або дістати взагалі. Спинку собі там почухати не можуть. Да. Це якраз до того, що знижується оця пластичність, знижуються, відповідно, і відновні процеси. І це дуже і дуже важливо. І чим ви це будете робити, це вже справа індивідуальна. Бо є люди, які, ну от, наприклад, знову ж таки, згадаю свого батька, він не розуміє масажів, він не любить, типа, я краще там побігаю, або поприсідаю, або підтягнуся 20 разів. Хоча це трошки інші речі, різні. Але, ну так, але я за те, щоб все ж таки їх собі дозволяти, хоча б як таку терапевтичну, релаксаційну історію, просто щоб хоча б, як колись мені казала моя одна клієнтка, у якої 4 дітей, я до вас приходжу просто, щоб відпочити від сім'ї.
І це теж непогана Ну, історія, насправді, бо, та. можливо, вона більше Побути самим супутить. собою, самою собою, так. Да, да. Або в тиші, або навпаки поговорити, це вже як кому. І це теж є досить така класна історія для хорошого самопочуття, для відновлення ментальних якихось своїх резервів, да, організму, ну і фізичних, звісно. Цілком згоден, бо я думаю, от в моєму випадку, незважаючи на те, що зросли навантаження, все ж таки підхід сам до тренування, от якщо порівнювати там, а це було років 7 тому, і зараз, то він звичайно змінився, і те, що я оптимізував, наприклад, ту ж саму дієту, а потім загалом налагодив цей процес, тобто там от по справах різних, і плюс, процедурно, там, наприклад, ті ж самі регулярні розтягування після, робота зі стопою, то, звичайно, це зменшує потребу, але повністю не виключає того, що якби я робив масаж більш регулярніше, що це давало б позитивні ефекти. Тому, звичайно, його цілком можна і як інструмент застосовувати, і це буде давати ці бенефіти, про які ми сьогодні поговорили. Абсолютно. Дуже дякую, Марія, тобі за цей час. Випуск вийшов досить у нас довгий. Ми планували трошки менше. Але я сподіваюся, що багатьом буде і корисно, ось і цікаво. І буду радий, знову ж таки, ще якось поспілкуватись, може заглибити, знаєш, якісь більш вузькі теми, що стосується масажу. Добре, дякую тобі дуже за те, що запросив мене в свій чудовий подкаст. Дуже його завжди з задоволенням слухаю. І неочікувано для мене тепер теж з тобою тут зустрілися. І всіляко бажаю тобі успіхів, багато слухачів, бо дуже цікаві теми, дуже цікаві лектори. Ти запрошуєш і навколо себе об'єднуєш таких, бачиш, цікавих людей. І сподіваюся, що наука теж буде у нас популяризовуватись завдяки таким людям, як ти. Це теж дуже важливо і корисно. І бажаю тобі великого сімейного щастя і спортивної удачі. Завжди. Дуже дякую. Дійсно, будемо сподіватись, тому що і цей подкаст, власне, і створював, щоб, знаєш, приносити користь тим, хто теж цікавиться і активним, здоровим способом життя, і навіть довголіттям. Тому будемо сподіватися, що наш випуск, він, дійсно, буде корисним. Мені теж було б це дуже приємно. Добре, Марія, тоді бувай. На все добре. Щасливо. Щасливо. Пока. Що ж, друзі, дякую всім, хто додивився, дослухав цей дуже великий випуск про масаж. Сподіваюся, що було цікаво, пізнавально, і що ми з Марією розвіяли трошки міфів з одного боку, а з іншого боку дали вам зрозумілу і корисну картину, коли, як, скільки масаж потрібно застосовувати, які інструменти використовувати, як знайти ось того свого фахівця, який зможе вам допомогти. Якщо у вас виникли запитання, ставте їх в коментарях під цим відео, будемо на них відповідати. Якщо вам тема вийшла цікава, не забудьте поставити вподобайку, не забудьте поділитись цим відео зі своїми друзями, спортивними колегами, рідними, тим, кому ви вважаєте, що ці знання про масаж, вони також були корисні. На цьому все. З вами був я, Олександр Скороход, ведучий подкасту «Наука аж бігом». До нових зустрічей!